Вітаємо, друзі. Наш ефір триває. Дякуємо вам за довіру. Найближчі дві години для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви з нами. Попри розблокування зернової угоди, вона так і не почала діяти повноцінно. Про це заявили в Організації Об'єднаних Націй, під егідою якої були укладені домовленості про морський експорт українського зерна. Так Росія фактично викреслила із зернової угоди один із трьох портів – Південний. Із 29 квітня жодному суду не дозволили в нього заходити. Середня кількість перевірок суден зерновозів знизилася до 3 на добу. Це найнижчий рівень за весь час дії угоди. Наприкінці травня на дозволи щодо переходу до українських портів чекали понад 50 кораблів. До нас у студію сьогодні завітав Сергій Іващенко, директор Української зернової асоціації. Пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю. І на зв'язку вже є із нами Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Разом будемо розбиратися, що означає для України якраз блокування одного з найбільших портів зернової угоди. Панове, отже, пане Сергію, давайте з вас почнемо. Скільки через блокування якраз Росією порту Південний втрачає Україна, і що, яку загрозу це може становити для тих країн, які чекають на українське збіжжя? А порт Південний – це один із найефективніших наших портів. Він найкраще опрацьовував зерно на експорт, відповідно, там були найбільші і накопичення зерна, і, відповідно, простій цього порту призведе до мільйонних, якщо не мільярдних збитків. Ми рахували, що простій суден призводить до втрати майже мільярда доларів. Це за останній цей період. Тому, відповідно, найкращий, найефективніший порт, якщо він простоює, то він теж призводить до збитків. Це означає, що велика частина країн, які чекають на наше зерно, його не отримають. І, відповідно, враховуючи перевірки в Стамбулі, які не передбачувані, це теж ускладнює процес, бо за рахунок порту Південного їх могло би бути більше, як мінімум суден в черзі могло би більше. Але наразі маємо те, що маємо. А що за перевірки, можете уточнити для наших глядачів? Відповідно до угоди, зернової угоди, в Стамбулі відбуваються перевірки суден як на вхід, так і на вихід з Чорного моря. Завантажених і, відповідно, пустих суден, які заходять до наших портів. Перевіряються вони спільною комісією, до якої входить представник ООН, Туреччини, Росії і України. І, відповідно, таким це фактично є важелем впливу Росії, бо вони через ці комісії, через ці перевірки затягують процес проходу суден через Босфор. Пане Денисе, можна до вас запитання? Ви які збитки, окрім фінансових, ще спостерігаєте, відзначаєте від такого свавілля російської сторони? Поки не чуємо пана Дениса. О, з'явився звук, дякуємо. Продовжуйте. Ті процеси, які нав'язує нам Росія в контексті перевірок суден, вони призводять до збитків, чисельних збитків, які несуть безпосередньо українські товаровиробники, тому що вони недоотримують коштів. І якщо ми дійсно говоримо зараз про гальмування, проходження кораблів для того, щоб завантажуватись в південному нашому порту, то фактично там зосереджується зараз порядка 1,5 мільйона тонн зернових. Тобто це великі залишки, які нам потрібно експортувати. Це якщо вони не будуть експортовані, а значить хтось не дотриматься коштів. А в цілому, якщо ми беремо більш глобальніше цю проблематику, то крім того, що ми втрати як держава, як аграрії, так і світ несе колосальні втрати, тому що будь-які гальмування з вчасним постачанням продуктів харчування на ті ринки, які потребують з України, вони завжди призводять до коливання цін в світі. Відповідно, для тих країн Африки, Близького Сходу, країн Азії, які вчасно не отримують, відповідно, цінова позиція зростає. За що переживає завжди ООН? Це те, щоб доступ до продуктів харчування в світі для малозабезпечених країн був більш суттєвішим. Після того, як Росія повномасштабно вторгнулася на територію України, фактично з минулого року, ціни в світі досить сильно почали зростати. Власне, коли Росія зараз вдається до чергових таких утисків з постачанням експорту, це підвищує рівень голоду в світі. А наскільки зростає ціна для кінцевого споживача? Можете на якомусь прикладі пояснити? Ну, елементарний приклад, коли в березні 2022 року фактично ціни на зернові за тонну пшениці просили порядка там до 400 доларів. Якщо до цього вона коштувала в середньому там до 300 доларів. Відповідно, самі розумієте, це потім перекладається на споживача, а який купує кінцеву продукцію, яка виробилася з тої чи іншої виду там чи зернових, чи бобових, чи олійних культур.
відповідно, воно закладається в основу. Не може товар, який купується задорого, потім на ринку реалізуватися дешевше. Суттєво так. Давайте долучимо до нашої розмови ще Ілюна Сходовського, керівника аналітичного напрямку мережі ANS. Пане Ілля, поясніть, будь ласка, як, наприклад, впливає подібні ситуації, як вони впливають на курс валют в Україні, в світі? Чи справді отак порушення зернових угод має ще й вплив на цю сферу? Вплив однозначно є мінімальним, але щодо України, то це, звичайно, ризик для нас. Чому? Тому що тоді, коли не поступає валюта, то ризик девальвації значно підвищується. Пропозиція валюти зменшується. Відповідно, це призводить до того, що на сьогоднішній день хоч ми і тримаємо на рівні 37,5-38 максимально гривень за долар, але це більше за рахунок нашої міжнародної допомоги. Проте, якщо ми не вирівнюємо нашу ситуацію по нашому торговельному сальду, то, звичайно, це може викликати суттєве послаблення нашої валюти. І, звичайно, це негативно вплине на дуже багато сфер, так як призведе до зростання цін тої продукції, яку ми імпортуємо, зокрема, наприклад, те ж саме паливо, яке нам необхідно для того, щоб ефективно збирати врожай. Паливо, що ще? Ви сказали, що кілька сфер. Які сфери? Можете назвати їх? Це все ще відбувається за рахунок нашого імпорту. Тобто весь наш імпорт, він суттєво зростає. Це далеко не лише тільки паливо. Якщо ми будемо говорити аграрний сектор, це і питання мінеральних добрив, і інших добрив, це і питання насіння, це і питання певних комплектуючих для нашої техніки. Тобто це однозначно призведе до зростання ціни. Тому, звичайно, нам необхідно торгувати, нам необхідно продавати нашу вироблену продукцію і, звичайно, закликати світ звертатися до міжнародних наших партнерів для того, щоб вони сприяли тому, щоб відповідно ця угода діяла повноцінно і не було необґрунтованих затримок з боку Російської Федерації. Пане Сергію, а можете пояснити логіку? З одного боку, Росія спочатку казала, що її умови не були виконані раніше, і, мовляв, зернова угода продовжена ще на 2 місяці не буде. Після того вона була не лише пролонгована, а ще й розширена на порти Миколаївщини. Але при цьому є блокування цього порту Південний. Тобто ми погоджуємося, навіть розширюємо угоду, але попри це один з найбільших портів звідти виходити збіжжя не буде. Ну, я нагадаю, що 18 березня, коли була продовжена зернова угода, вона продовжувалася на 120 діб, а не на 60, як того хотіла Росія. Тому фактично це те, що сталося 18 травня, це не зовсім продовження, це фактично відновлення роботи зернового коридору. Але треба вважати, що і розуміти, що Росія діє класичними методами терориста, шантажуючи спочатку через перевірки в Стамбулі, потім шантажуючи портом Південний, шантажуючи портом Миколаїв і тому подібними речами. Це класична робота терориста, шантажиста, який вимагає в процесі перемовин краще для себе умови. На чому наполягала Росія? От вона нагадайте, бо там пропозиції були підключити там один з банків їхніх до SWIFT на початку, там різні варіації були. Так, зокрема, Росія вимагає аміакопровод, роботу аміакопровода і підключення до SWIFT, зняття певних санкцій і тому подібних речей. Скільки так, можемо поговорити, в от такому заблокованому стані, скільки ще ця історія може тривати без якихось критичних надламних моментів? Чи ми ризикуємо чимось глобально, якщо питання не розблокується там в найближчій перспективі, найближчий тиждень, 2-3? В найближчій перспективі ризики не настільки критичні, тому що це вже завершення сезону, велика кількість експорту вже здійснилася. Звісно, в нас великі перехідні залишки, але це не настільки критично, якби це було, наприклад, раніше таке сталося. Тому, звісно, ми певною мірою готово підійшли до цієї ситуації. Однак, якщо це протримається довше, чим місяць буде новий сезон, новий врожай, це, звісно, призведе до вже катастрофічних наслідків, тому що сьогодні зерновий коридор забезпечує більше 50% експорту зерна. Це найбільш ефективний, найбільш дешевий спосіб відвантаження зерна на закордонні ринки. Тому, звісно, втрата такого інструменту, такого коридору для України буде досить критичною. Це, звісно, і фінанси, і економіка, і наші аграрії, які сьогодні працюють в полях.
Пане Ілля, ви яку оцінку дасте, якщо ситуація не вирішиться найближчим часом, найближчі тижні, то чим ми ризикуємо ще? Я розділяю про те, що найближчим часом це не критично, тому що ми активно використовували коридор, вивозили наше зерно перед цим. І відповідно, так, у нас зараз це, звичайно, створює нам проблеми, проте не критично. Але десь приблизно там з червня місяця для нас це серйозний виклик. Якщо не буде можливість вивозити зерно в необхідних для нас обсягах, то, звичайно, це призведе, по-перше, до повторення ситуації минулого року. Тому що повне блокування нашого торговельного, наших морських портів не дозволяло вивозити зерно. Наші західні партнери, маю на увазі Східна Європа, заборонила фактично експорт нашого зерна в свої країни. Для нас це додатковий ризик. Лише тільки транзит. Можливості транзиту суттєво обмежені. Тобто вивозити, умовно кажучи, через порти Польщі, інші порти для нас є проблемним. Обсягів недостатньо. Немає відповідної інфраструктури, незважаючи навіть на певну підтримку з боку Європейського Союзу. Це однозначно буде і погіршення економіки, зростання економіки. В цьому випадку ми не будемо очікувати, якщо ми не зможемо вивозити, звичайно. І це ситуація, як ви правильно перед цим задавали питання, на валютному ринку. Вона уже осінню, якщо ситуація не буде роз'яснена, буде погіршуватися і може дуже сильно погіршуватися, враховуючи такі серйозні виклики. Пане Ілля, ті вимоги, які зараз висуває Росія щодо, наприклад, підключення наново Россельхозбанку до SWIFT, до системи, про відновлення роботи аміакопроводу, може свідчити про те, що саме ці санкції, вони виявилися такими найбільш болючими, бо якщо саме такі умови декларує Росія для розблокування і продовження там роботи повноцінної цього коридору зернового? Ні, це не так. Це просто те, на що Україна впливає. Тобто, іншими словами, що залежить від України. І робота аміакопроводу – це залежить від української сторони. Але також і від них. Тому що, вибачте, ведення бойових дій поблизу від цього аміакопроводу створює серйозні для нас загрози. І, відповідно, це також виклики. Тому це не питання. Найбільше сильні санкції, які повплинули, або обмеження, це, звичайно, по нафті, нафтопродуктам і по газу. А ситуацію, наприклад, по цьому, вони не є болючими, але це залежить. Але ситуація з банками – це напряму використання. Дайте нам послаблення в чомусь. Наприклад, підключіть до SWIFT ось цього банку. Відповідно, далі буде ще більше банків, ще і, відповідно, зняти взагалі всі обмеження по банківській системі. Тобто зробити перший крок для того, щоб ми поступилися, щоб наші західні партнери поступилися, відповідно, а далі вони будуть вимагати, при цьому навряд чи цей зернова угода буде діяти повноцінно. Ми знаємо, що Росія ніколи не виконує свої зобов'язання. Якщо там і на пару місяців, вибачте, там буде все нормально, далі потім знову ж таки максимальне обмеження. Тому не варто на це вестися. Дуже я сподіваюся, що ті вибори, які відбулися в Туреччині, посилять позицію Ердогана, і Ердоган, виходячи з своїх власних відповідно інтересів своєї країни, він, звичайно, посилить тиск на Росію для того, щоб зернова угода запрацювала повністю. Дякуємо, пане Ілля. Ілляна Сходовський, керівник аналітичного напрямку мережі АНС, долучався до нашого ефіру. Пане Денисе, можна вас так само запитати про ризики, можливі конкретно для наших аграріїв, для нашого агросектору, в разі якщо угода не буде відновлена повноцінної роботи? Я не поділяю, що все так добре, спокійно, і що там не так критично, тому що критично для кожного господарства, яке не змогло реалізувати зараз вивезення свого зерна, це питання виживання не лише його підприємства, це виживання їхніх територіальних громад, де сплачуються податки, де платяться заробітні плати, де люди отримують кошти за паї, на яких працює товаровиробник. Тому будь-які гальмування, будь-які неможливості вчасно експортувати, це несе дуже великі втрати. Так, можливо, глобально, якщо ми оцінюємо на рівні України, це не так багато, але на рівні кожного особистісного господарства це колосальні збитки. І подекуди це вже призвело до того, що всередині 2022 року ми бачили закриття чисельної кількості підприємств, як малого, середнього, так і великого аграрного бізнесу. Що стосується в цілому, ну, власне, ми відображаємо, що такі коливання, вони призводять до здорожчання всіх видів робіт в аграрній сфері,
Загалом посівна кампанія 2023 року можна характеризувати, зросла фактично там в два рази порівняно з минулими роками. Це ті ж самі фінансові затрати, а питання, де брати кошти, залишається відкритим, тому що протягом року, навіть реалізуючи свою продукцію на експорт, товаровиробники в Україні отримують значно нижчі ціни за ринкові, які існують в світі, і відповідно, а вони вносять менше потім матеріали для того, щоб здійснити посівну кампанію. Тому все це відобразиться на загальних показниках з врожайністю. Ми вже констатуємо, що навіть в 2023 році рівень збирання там зернових культур буде значно меншим, ніж в 2022 році, порядка там на 9-10 мільйонів тонн по зернових. Тобто це пряме відображення того, що ми як держава, коли потребуємо цих коштів валютної виручки, які в тому числі ми як країна можемо вкладати в оборону, допомагаючи Збройним силам України, допомагаючи закуповувати зброю, ми цих коштів не доотримуємо. А сподіватися лише на фактичні дотації з боку там світових наших партнерів, то ви самі знаєте, багато хто відстоює, щоб кошти спрямовувались лише на певні там соціальні потреби, гуманітарні потреби, а не на війну. А нам потрібно вимагати, щоб експорт працював для того, щоб ми могли заробляти кошти і перемагати, вибивати ворога з нашої країни. Абсолютно, абсолютно погоджуємося. Давайте трошки детальніше про посівну цьогорічну поговоримо. Вона вже фактично завершується. От як повідомив в ефірі телемарафону «Єдині новини» перший заступник міністра агрополітики Тарас Висоцький, наразі засіяно вже близько 90% площ. Цьогоріч більші землі, ніж зазвичай, відведено під цукрові буряки, а також сою, соняшник та ріпак. Їхня ціна за тонну продукції вища, а логістика більш вигідна. Натомість площі під кукурудзою та пшеницею будуть менші. Темпи посівної подекуди відстають від прогнозу на 1,5-2 тижні, але поки що це не критично. Очікують, що до середини червня весняні польові роботи будуть завершені. І з нами на зв'язку Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки. Пане Павле, вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго дня. Вітаємо. Як би ви окреслили те, як триває зараз посівна? Чи не все так критично насправді? Посівна триває по тому сценарію, по якому очікувалося, тобто скорочення під зерновими культурами, у яких ціна нижча та врожайність більша, і відповідно які важче транспортувати. І невеличке збільшення площ під олійними культурами. Хоча кардинального збільшення площ під олійними не відбулося, тому що частка соняшника у сівозміні в минулі сезони вже була досить високою. Тому є зростання площ під олійними культурами, але незначне. Що стосується загальних площ, то зараз засіяно близько 18 мільйонів гектарів, прогноз 19 мільйонів. А минулого сезону було засіяно близько 20 мільйонів гектарів. Це під зерновими та олійними культурами. А поясніть, будь ласка, оцю відмінність, взагалі, як проходила посівна торік, бо повномасштабне вторгнення тоді вже розпочалося. Якщо порівнювати з цим роком, тобто які були висновки зроблені, ймовірно, є якісь особливості цієї посівної кампанії, чим вона відрізняється від минулорічної? Перш за все, варто розуміти, що в аграріїв менше залишилося грошей після двох років високих цін, це 20-21, і вони не можуть дозволити ризикувати, засіювати зернові культури і вкладатися в гектар значними витратами. Тому вони стали більш реалістичні і переходять на олійні культури. Да? Знову ж таки, цього сезону така досить пізня посівна, я вже не пам'ятаю точно строки минулорічної посівної, здається, вона була трішки раніше. Але все одно аграрії сіються, тобто ідея залишити землю незасіяною, тобто під паром, вона досить погано працює. Тому їм варто хоч щось, але посіяти, щоб продати це. І ми бачимо те, що дійсно проблеми з зерновими культурами. Угу. Але все одно кукурудза сіється. Пане Сергій, це справді так, що проблеми з зерновими, вони так помітні і що площі їхні скорочуються суттєво?
Звісно, зрозуміло, причини ключова ціна на пшеницю. До зернових значно нижче, ніж до олійних. Це пов'язано з тим, що зернові значно дешевші на світовому ринку, ніж олійні. Угу. Відтак, при однаковій вартості логістики, що пшениці, кукурудзи, що соняшника чи ріпаку, звісно, вигідніше продавати і вирощувати олійні культури. Це звичайна економіка і звичайна вигода аграрія, який і так постраждав ще минулого сезону, а сьогодні це фактично ще додалося. Додалися втрати до і так шалених втрат минулого року. Пане Денисе, ви ж, певно, спілкуєтеся із фермерами безпосередньо, з тими, хто зіштовхнувся там з якимись основними проблемами цьогорічними, які можуть бути показовими. Ймовірно, треба зробити знову ж таки з цього сезону певні висновки для того, щоб наступного року, звісно, умови можуть бути геть інші. Утім, от які були найголовніші, я скажу, проблеми, з якими зіштовхнулися фермери цьогоріч, і як вдавалося їх вирішувати, можливо, якісь приклади наведете? Ну, це те, що ми з вами протягом передачі говоримо, це гальмування за експортом, а фактично 22-й рік, півроку ми не мали можливості експортувати, і багато перехідних залишків фактично залишались на підприємствах, тому і ми маємо ще таку проблему з експортом на сьогоднішній день, подекуди навіть урожай 21-го року не експортований. А це погодні умови, тому що, так як сказав Павло, що дійсно затягнулася у нас посівна кампанія, фактично ми її продовжуємо там до 10 червня, враховуючи, що там минулого року ми вже там всередину травня вже фактично закінчили будь-які посівні роботи в поля. Ну і фінансування. Як би ми не крутили, щоб ми не робили без фінансування, а, скажімо так, очікувати результати і прагнути якимось чином вийти на показники краще, ніж були, немає. Тому, власне, ми завжди говоримо, що потрібно працювати в рамках державної підтримки, субсидування, кредитування. Ми вдячні за те, що розроблена система кредитування програма 579, але там є одне але. Це одне але пов'язане з певними лімітами, вони обмежені, тобто до 90 мільйонів гривень на одне підприємство. Враховуючи, що програма працює кілька років, багато хто з товаровиробників використав ці ліміти ще попередніх сезонів. І зараз, в цей період часу, коли особливо важко, коли кошти ці кредитування потрібно було брати, вони їх немає де взяти. Тому дуже важливо було, що ми зробили висновок і розширили систему кредитування в системі підтримці, ну, не 90 мільйонів, хоча б 120-130, там, до 180, якщо буде така можливість. І таким чином ми дали можливість всім тим, хто фінансово не мав можливості вийти сьогодні в кампанії, надалі це робити. Це дуже важливий напрямок роботи держави і бізнесу, тому що держава дає кредит, аграрій сіється, потім збирає врожай, продає врожай, платить кредит, платить відсотки по кредитах, реалізуючи потім своє зерно, держава додатково отримає у вигляді ще податків, валютної виручки. Тобто тут фактично виграють всі. І ми з вами як громадяни, тому що, власне, можемо підтримувати будь-які інші соціальні ініціативи за ці кошти. Пане Денисе, ви можете назвати конкретно, чого саме бракує зараз аграріям? Це техніка, її ремонт, паливо, посівні матеріали, можливо, якісь інші аспекти і інші речі? Розкажіть. Ну, якщо ми говоримо про початок посівної кампанії, то найбільше не вистачало мінеральних добрив, все через ціну. Тому що фактично ціна зросла в кілька разів, і якщо там аграрії мали можливості там кілька сезонів тому купувати там по 15, по 16 тисяч добрива, то на початку посівної кампанії вони сягнули порядка там до 40 тисяч гривень за тонну. І в процесі вже здійснення посівної кампанії ціни почали опускатися, тобто вже можна купити там за 20 тисяч, за 22 тисячі гривень, але навіть цих коштів немає, а вже навіть якщо і з'явились кошти, то вже немає можливості по часу вносити ці добрива. Тому, власне, добрива – одне з ключових моментів. Так само і з засобами захисту рослин. Це теж одне із ключових питань, які ми не могли вчасно підживити озимі культури, наприклад, виходячи в поля, тому що в аграрії не було фінансування в достатній кількості купити ці відповідні елементи для роботи в полі. Ну і, звичайно, це техніка, сільгосптехніка, тому що за період активних бойових дій, якщо ми подивимося, багато техніки знищено, особливо вже, якщо ми говоримо про деокуповані території, там окрім фізично знищених активів у вигляді інфраструктури, елеваторів, молочно-товарних комплексів, дуже велика кількість знищено було. Тому сьогодні
деокуповані території, окрім найголовнішої проблеми, це замінування, яке потребує, звичайно, вирішення і підтримки. Сьогодні потрібно нам більше спілкуватися з міжнародними донорами, аби залучати кошти в цю проблематику. Проблема з аграрною технікою є теж дуже важливою, тому що на конях багато ти не обробиш. Пане Денисе, от якщо загалом говорити за час повномасштабного вторгнення, яка кількість аграріїв була вимушена призупинити свою справу або взагалі там збанкрутувала, тобто наскільки зменшилася кількість у нас таких господарств? Я не можу вам сказати у великих там цифрах, тому що в мене такої статистики немає. Напевно, що підсумки іще ведуться і рахуються, і тому що я, наприклад, не бачу таких даних і від Міністерства аграрної політики, але це можемо враховувати тисячами підприємств. В першу чергу це тимчасово окуповані території. По факту це люди, які залишилися в війні, в чужому, під чужим впливом, військовим впливом, і багато хто з них припинив свою роботу. Це деокуповані території, тому що, власне, навіть на момент звільнення вони фактично рік без, я маю на увазі там Харківську область, Херсонську область, Миколаївську область, вони фактично рік перебували в окупації і ніякої господарської роботи не проводили. Звісно, що багато хто з них змушений просто був фізично припинити будь-які роботи на полях. Ну і звісно, якщо ми говоримо про те, що цінові коливання, які відбувалися на ринку, мається на увазі з роботою експорту, це призвело до того, що, наприклад, в посівну кампанію осінню ми бачили зменшення посівних площ озимих культур. Це говорить про те, що не через те, що вони не хотіли аграрії працювати, а це просто вони були змушені через відсутність фінансів припинити свою господарську діяльність. Це тисячі підприємств в Україні. Зрозуміли. Дякуємо, пане Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нашого ефіру. Дякуємо. Пане Павло, можна із всього почутого, щоб ви так само і для себе, і для нас зробили висновки, на що сподіватися аграріям, на що сподіватися нам, як кінцевим споживачам, виходячи з таких умов? Ну, висновки не дуже прості для аграріїв, тому що ми бачимо замкнене коло. Проблеми з кредитуванням, з підтримкою наших аграріїв все ще існують. І, відповідно, зниження світових цін, на які накладається дорога логістика. І, тобто, це замкнене коло. Низькі прибутки, ризикованість ведення агробізнесу і, відповідно, малі кредити. Тому треба продовжувати вести діалог про підтримку агровиробників з боку західних партнерів. От, і не дуже все просто в аграрії, на жаль, враховуючи знову ж таки падіння світових цін і от колапс морського експорту. Щодо споживачів, ми можемо говорити про сповільнення цінового зростання по більшості продуктів сезонне. От, але і про деякі просідання, можливо, в овочах, можливо, в м'ясі. От, але більшість продуктів таких оброблених, вони будуть дорожчати просто нижчими темпами. От. Давайте ми трошки детальніше поговоримо згодом, от якраз про ціни на інші продукти, просто для того, щоб не розпорошувалися зараз уваги, ще завершимо з аграріями, про підтримку міжнародних, знову ж таки, організацій, партнерів хотілося б поговорити. Яка зараз, пане Сергію, взагалі, які зараз найпопулярніші програми, які допомагають нашим аграріям, які користуються найбільшим там попитом, популярністю? Ну, в першу чергу, це програми по відновленню інфраструктури, зокрема, інфраструктури аграрної. Це ферми, це будівлі під фермами, це техніка, яка була зруйнована або була вкрадена росіянами під час бойових дій, або навіть і зараз пошкоджується. Це розмінування території. Це певні позики, я перепрошую, чи це безвозвратна? Як правило, це грантові програми, які допомагають напряму аграріям, скажімо так, покращити, відновити той стан, який був до повномасштабного вторгнення. Звісно, це певне фінансування, програми фінансування під посівну кампанію, це і надання посівного матеріалу аграріям, тому подібні речі. В принципі, можна оцінити програми міжнародних проєктів досить позитивно, вони дійсно корисні, вони допомагають. Звісно, вони не можуть вирішити всі проблеми, але це досить суттєво допомагає нашим аграріям сьогодні справлятися. Ну і, звісно, наш уряд, наше Міністерство аграрної політики, інфраструктури, вони теж сьогодні працюють на п'ятірку з плюсом, відпрацьовують по максимуму в тих умовах, які сьогодні є, складних умовах, які сьогодні є.
А чи можете назвати ви, чи може пан Павло знає от такі найбільших наших партнерів міжнародних в цьому напрямі, хто найчастіше і більше охоче йде на зустріч нашим аграріям і готовий їх підтримати, зокрема тими ж самими грантами? Ну, звісно, це FAO, це ООНівська структура, це, звісно, USAID, американська структура, це Chemonix і, звісно, багато інших проєктів. Фактично кожна країна європейська або велика цивілізована країна має представництво, має проєкти свої тут в Україні. А як їх шукати насправді, цих партнерів, куди звертатися? Бо уявімо, там, наприклад, я аграрій з Вінниччини, не мала подібного досвіду, але хочу, бо мушу звертатися за цією допомогою. В першу чергу на сайт Міністерства аграрної політики, там є окремий розділ, який стосується допомоги і підтримки. Там може кожен аграрій знайти фактично будь-який проєкт, який може йому допомогти. Ну і, звісно, не буде зайвим відвідувати сайти цих проєктів в Україні, які теж повідомляють про ті чи інші проєкти. Дякуємо, це важливо було поговорити. Давайте тепер поговоримо все ж таки про те, що стосується безпосередньо кожного, і не лише в контексті зерна. От поговоримо взагалі про ціни на продукти. У травні, зокрема, наприклад, в Україні відчутно зросли ціни на м'ясо. Це, певно, всі помітили, до 10 гривень на певні категорії товарів. За даними сайту Мінфін, найбільше подорожчала свинина. Так, кілограм свинини, наприклад, ошийка, коштує майже 250 гривень. Яловичі ребра, курячі стегна та гомілки додали в ціні приблизно 5 гривень за кілограм. А от овочевий сезон в Україні до всього затримується. Всупереч очікуванням, вартість борщового кошика стала суттєво вищою. Найбільше подорожчала білоголова капуста, кілограм додав у ціні аж 30 гривень. Кілограм моркви коштує на 19 гривень більше, ніж місяць, тому знову стрибнули ціни на цибулю до майже 70 гривень. А от картопля і буряк подорожчали не дуже суттєво, якщо порівнювати з попереднім списком борщового набору. Панове, це щось тимчасове, оця от тенденція до зростання, поки не дочекалися там свіжого врожаю, чи це щось більш глобальне? Давайте по порядку, для з овочей почнемо. Пане Ілля, як вважаєте? Давай до пана Павла. Пан Павло. Пан Павло. Да. Тут декілька факторів. Насправді, в нас продовжується загальна інфляція, яка підштовхує, знову ж таки, продовольчу інфляцію. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про оброблені продукти харчування, вони дуже рідко коли показують здешевлення. От ви, якщо подивитеся в супермаркетах, ви не побачите, що готова продукція, ціни на неї обвалилися. Вона може бути або стабільною, або потроху зростати. Якщо говоримо про сирі продукти, вони можуть зростати і знижуватися. Це зростання було, по-перше, трішки ажіотажним щодо м'яса, тому що сезон там шашликів і так далі. Плюс поголів'я свиней, воно не зовсім відновилося. І оскільки там дорожчали корми, особливо гривневі ціни, якщо рахувати, то це стримувало трішки маржинальність свинарства. І взагалі свинарство, воно, динаміка поголів'я, вона показує такі цикли. Але ми можемо говорити про відновлення виробництва і про якесь таке зниження або принаймні повільне зростання цін на м'ясо. По овочам, знову ж таки, в нас сезон відкладений трішки далі по часу, тому що в нас проблема з ранніми овочами, які вирощувалися, зокрема, в Херсонській області. Тобто тут сезонні фактори, але, знову ж таки, ми очікуємо, що в цьому році продовольча інфляція буде сповільнюватися. Пане Сергію, а щодо хліба? От розуміємо, що неодноразово теза висувалась про те, що в Україні зерна свого точно вистачить, бо не дивлячись на заміновані там території, що в нас головна проблема полягає з тим, скільки ми зможемо експортувати. Утім, чи не побачимо зростання ціни, наприклад, на хліб, зокрема, через здорожчання добрив, про які ми говорили раніше? Так, ми очікуємо, що в цього річ ми отримуємо урожай пшениці на рівні 18 мільйонів тонн. Для продовольчих потреб Україні потрібно лише 3,5 мільйони тонн, відтак ми точно забезпечені пшеницею. Якщо говорити про вартість хліба, то в структурі вартості хліба лише близько 20-25% ціна пшениці. Решта – це енергетика, це борошномельні процеси і тому подібні речі. Відтак, фактично, вартість пшениці на вартість хліба
не суттєво впливає. Тому тут більше говорити треба про вартість енергетики і про ті суміжні процеси, які відбуваються в процесі виробництва і випікання хліба. Але прогнозувати можемо щось, на вашу думку? Я б хотів би вірити, що ціна залишиться такою, як і була. Але, вочевидь, продовольча інфляція є, тому очікувати здорожчання варто. А ви востаннє, коли заходили в магазини, що у вас, чи, можливо, на базари, що вас там найбільше шокувало? Або не шокувало, приємно здивувало? Ціни на що? Я намагаюся не відвідувати магазини, або, як мінімум, не дивитися на цінники, аби не жахатися. Як правило, це робить дружина, і я їй свято довіряю в цьому весь процесі. Весь стрес лягає на її плечі. Ну, вона ділиться, коли приходить, що чек, уяви собі, вчора ще був таким, звісно, а тепер звісно, ми відчуваємо зріз по сімейному бюджеті, що ціни виросли, суттєво виросли, і ті кошти, які ми витрачали раніше на їжу або на прожиток, звісно, вони зросли і суттєво зросли. Давайте про те, що насправді, окрім здорожчання, є певне подешевшення на один пікантний продукт. Обізву його так. Попри спричинену війною інфляцію, з початку 2023 року в Україні знизилися ціни на деякі промислові та продовольчі продукти. За даними Держстату, бензин та дизельне пальне подешевшили на понад 12%. Причина – падіння вартості нафти на світовому ринку. Знизилися ціни на курячі яйця. Нарешті, зараз десяток коштує майже вдвічі менше, ніж на піку цін у березні 2023-го. Птахоферми нарешті нормалізували виробничий цикл, який зазнав значних порушень після повномасштабного вторгнення російських окупантів. Окрім цього, зафіксовано зниження цін на крупи та рослинну олію. А от сезонного спаду вартості овочів ще треба почекати, ми про це трішечки вже поговорили. Пане Павло, можу запитати, звісно, вас про те, коли ви так само були востаннє в магазині чи на базарі, і що вас там здивувало, але отака от падіння, наприклад, ціни на яйця, яку ми так чекали, все сподівалися на неї, вона, реальні причини її які? Ну, такого прям падіння ще не відбулося, ціни на яйця. Ну, воно відбулося, але, мені здається, не повністю, тому що... Тобто ще триватиме? Чи що ви маєте на увазі? Ну, мені не здається повністю. Так, мені здається так, да. Ще не повністю відновилося поголів'я птиці. От, там є проблеми все ще з виробництвом, плюс є деяка така консолідація сектору птахівництва, 60% виробництва яєць – це три великих компанії. І це також може впливати на ціни, хоча насправді це є складні методики розрахунку, чи є якась монопольна там сила чи ні на ринку. І також на яйця ще може формуватися націнка з боку супермаркетів, які також досить консолідовані, в нас декілька великих ретейлерів. От, тому ми можемо очікувати, знову ж таки, те, що ціни вони знизяться, але не так сильно. Плюс був меморандум восени з між Асоціацією птахівників і Мінагро про те, щоб насичувати український ринок продукцією. Але цей меморандум він закінчився на початку цього року, і відповідно частина яєць експортується, що також не дає цінам опуститися. Будемо дивитися, мені здається, що ще може бути просідання цін на яйця там на 10-15% принаймні. А наскільки взагалі повномасштабне вторгнення воно вплинуло на наше тваринництво? Розуміємо, що були зруйновані ферми. Утім, от якщо казати про якісь можливі відсотки, є така інформація, скільки таких от підприємств, саме фермерських господарств, які вирощували, ну, які займалися тваринництвом, взагалі постраждали? І скільки на це нам доведеться витратити гроші, щоб все це відновити? Я додатково запитаю, чи вдалося буде якомусь відсотку відновити або релокуватися і там відновити своє виробництво? Релокація є якісь окремі кейси, але зазвичай ні, тому що релокувати тваринницьку ферму – це дуже складно. Є статистика, ми з колегами робили, я вже не пам'ятаю точно, скільки там пошкоджено ферм. Дійсно, є проблеми з поголів'ям дуже значні, там в нас є звіт на сторінці нашого центру, можна почитати. Ну, такий найбільш масштабний кейс – це, звісно ж, Чорнобаївська птахофабрика, в якій через відключення електрики загинуло 4,5 мільйони поголів'я птиці.
І це досить значна втрата. Це втрата і з точки зору продовольчої безпеки, це екологічна серйозна проблема. Тому ми не можемо сказати, що ми вийшли на той рівень до повномасштабного вторгнення. І українському тваринництву було важко ще до повномасштабного вторгнення, і зараз ситуація погіршилася, незважаючи на те, що якби там дешеві корми через були протягом деякого періоду через блокування морського експорту, все одно це не компенсувало повністю проблеми для тваринницького сектору. Дякуємо, дякуємо, пане Павло. Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, був з нами. Надзвичайно вдячні. Пане Сергію, у нас сьогодні профільна все ж таки тема основна, яка проходить червоною просто лінією через усю нашу бесіду, це продовольча безпека, як на неї вплинуло повномасштабне вторгнення Російської Федерації. На вашу думку, тобто ми розуміємо, що війна вплинула на усі сфери нашого життя. Якщо говорити все ж таки на те, як зміг адаптувати, як, по-перше, витримала цей удар продовольча безпека України, як витримали наші фермери, як вони, от ця динаміка відновлення, от загальна картина для того, щоб наші глядачі зрозуміли, які не мають стосунку безпосередньо до цієї галузі. Звісно, війна прямо вплинула на роботу аграріїв. Ми розуміємо, що чи попадання ракет, чи замінування, чи крадіжки зерна, чи вбивства аграріїв – це все вплинуло суттєво на збитки агрокомпаній. Ми оцінювали це на рівні там, 20-25 мільярдів доларів. Це лише прямі збитки. Звісно, є і непрямі. Якщо говорити про товарну складову, то це зниження урожаю фактично на 40%. Це теж суттєво. Однак, якщо говорити про продовольчу безпеку, в нас був достатньо великий запас. Тому продовольча безпека України не сильно постраждала від того, тому що ми вирощуємо все ж таки більше, ніж можемо спожити. Але, звісно, з точки зору економіки, з точки зору фінансів, це був суттєвий удар по нашим аграріям, по всій економіці України. Я нагадаю, аграрний сектор – це 20% ВВП країни, більше 40% валютних надходжень. Відтак, це, звісно, дуже суттєві втрати для всієї економіки. Але варто зауважити, що сьогодні, мабуть, найефективнішнім гарантом продовольчої безпеки є Збройні сили України, або тим паче Сили оборони України. Вони найефективніше забезпечують нам продовольчу безпеку і не лише продовольчу. Пане Сергію, якщо говорити про землі, які все ще залишаються під окупантом, скільки там зараз залишається угідь, які раніше оброблялися, які раніше засіювалися? А тут, мабуть, треба говорити в комплексі разом із окупованими і деокупованими територіями, які сьогодні скільки ми не можемо обробляти. Так, бо вони або заміновані, або вони потребують перевірки на розмінування, або вони забруднені, які теж землі, які були заміновані, потребують не лише розмінування, а й певного часу на відновлення якості ґрунту. Це теж тривалий досить період. А якщо говорити про кількість, то це близько 6 мільйонів гектар, або там близько 25% від усіх наших посівних площ, які задіяні під зерновими олійними культурами. З року в рік в нас до великого масштабного вторгнення ця сума, кількість гектар була близько 25 мільйонів гектар. Сьогодні ми бачимо, що засіяно 18, скоріше за все буде 19 найближчим часом, тобто мінус 6 мільйонів гектар, які сьогодні не обробляються або потребують певних робіт, процедур, аби відновити свою роботу. А якщо говорити про ту агрополітику, вочевидь агресивну, яку проводить на окупованих землях ворог, ми чули розмови про агресивну сівозміну, або сівозміну, якої не відбувається, про те, що вони виснажують наші поля. Що там? Ви володієте цією інформацією? Що там зараз відбувається? Як вони себе поводять з українською землею? Звісно, достовірних даних з окупованих територій немає. Ніхто таки не може мати дані. Ми маємо лише поодинокі випадки, які ми чуємо від певних аграріїв або від людей на місцях про те, що відбувається там. Звісно, окупант не зацікавлений в якихось довгострокових
процесах на землі. Звісно, вони намагаються найшвидшими темпами щось там засіяти, швидко забрати або вкрасти, вивезти і таким чином собі забезпечити надприбутки. При цьому, як ви розумієте, аграрії з цього не отримують загалом коштів. Тому це, звісно, це використання земель, праці аграріїв фактично безкоштовно на користь окупанта, який використовує на свій погляд і на свої думки ці території. А працювати змушують людей безпосередньо на цих земельних угіддях? Тобто, ну, чи є примус там певний? Да? Як це відбувається? З того, що вам розповідали, так, звісно. Звісно, ми бачимо багато випадків, коли аграрії чинять супротив, героїчний спротив. Звісно, багатьох під дулом автомата змушують працювати, і це логічно. Сьогодні українське життя громадян України найважливіше і найцінніше, тому тут, скажімо так, нічого немає дивного, що люди вимушено працюють під дулами автоматів. А що вони обирають найчастіше засіяти? Ви кажете про те, що вони хочуть швидкого зиску, швидко засіяли, швидко зібрали. Що вони обирають? Це традиційні культури для Росії, пшениця, кукурудза. Ми знаємо, що Південь завжди славився виробництвом пшениці, ячменя, часом соняшника. Це ті культури, які, як правило, вирощують в Росії, де вони знають, як їх вирощувати. Але хаотично засіяння, наприклад, тієї ж кукурудзи, наскільки я знаю, це шкодить якості землі. Чорнозему, так, і які можуть бути наслідки потім? Звісно, неправильне використання ґрунтів призводить до зменшення урожайності, до втрати якості ґрунтів. Звісно, окупанту байдуже на те, що буде рости, вирощуватися, що буде вироблятися на тому ґрунту, який буде якість тих ґрунтів. Вони не дивляться в довгострокову перспективу. І це очевидно, вони хочуть швидкої перемоги, швидких прибутків. Тому сьогодні ми маємо такі наслідки, і вони досить нам буде дуже важко потім відновлювати ці ґрунти. От, власне, після... так, що нам потрібно буде робити, залишається буквально там 30 секунд. Нам потрібно буде, звісно, добре працювати над відновленням ґрунтів, засівати відповідними культурами, наприклад, там, горохом, сою, які відновлюють ґрунти. Звісно, нам потрібно будуть суттєві мінеральні добрива, інші добрива, аби відновлювати ґрунти. Це досить складний період, досить складний процес. Ми таке мали, вже порівняно мали в деяких регіонах, деяких районах, навіть регіонів в 90-ті, коли земля була не засіювалася, її відновлювати було дуже важко. Тобто я переконаний, що в нас ми зможемо це зробити з нашими партнерами, з нашою державою. Ми зможемо відновити ці ґрунти. Головне, аби вибити звідти окупантів. І перевірити прекрасний на фінал. Безпеку. Так. Правда? Ми віримо в те, що ми виб'ємо звідти окупантів, наші землі повернуться, і вони служитимуть нам вірою і правдою, а ми їм. Сергій Ващенко, директор Української зернової асоціації, був з нами. Пане Сергію, вдячні надзвичайно. Дякуємо. Ну, а тепер ми поговоримо про те, як, зокрема, держава намагається краще турбуватися про тих, хто захищає нас усіх від ворожої навали. От, зокрема, в нашій країні стане легше проходити військову лікарську комісію під час воєнного стану. Спрощення відбувається за рахунок збільшення кількості комісій, яким буде дозволено робити експертизу. Також стане зручніше оформлювати довідку про поранення. По-перше, це стане можливим зробити в електронному вигляді, а по-друге, не потрібно буде проводити розслідування про обставини травмування в зоні бойових дій. Президент уже підписав відповідні закони. З нами на зв'язку Андрій Кузінчук, військовий психолог. Пане Андрію, вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Андрію, от з вашого досвіду, до вас же ж часто звертаються, так чи інакше, часто звертаються і побратими, і люди, які проживають зараз війну в різний спосіб, у яких є... рідні з пораненнями, в тому числі, які історії вони розповідають, з чим вони зіштовхуються, коли їм потрібно пройти військово-лікарську комісію? Ну, проблема в основному заключається в тому, що немає відношення, немає того, що називається сервісу якогось. Тому що люди поставлені на потік, і тут можна пояснити тим, що мало фахівців, просто всі ці ВЛК були ну там зроблені на мирний час, тобто немає у нас пропускної спроможності такої. Ну і скажеться на те, що приходиться очікувати, ми відправляємо людину на ВЛК буквально, щоб він за тиждень прийшов, а він його приходить за три тижні, за місяць, бо дуже все довго, величезні черги, і ну люди просто з опущеними руками, тому що людина поранена, є соматичні травми,
і немає якої, ну, не відчувається людина гідності, якоїсь поваги до себе. При тому, що немає якихось, розумієш, нема там, щоб їх знущалися над ними, чи там обезцінювали їхню працю, їхню службу. Але, ну, дуже погана ситуація поки що. І те, що зараз прийнято, те громадськість підняла, звісно, це питання. До неї, слава Богу, дослухалися, що не завжди буває. І зараз ми вже чекаємо на якісь зміни позитивні. Бо те, як є зараз, воно не сприяє якісній лікарській комісії. І друга штука, що бувають люди з очевидними захворюваннями. І є ще таке нововведення, що люди можуть визнатися тимчасово придатними від 6 до 12 місяців. Їх лишають у військовій частині поза штатом. Вони не можуть звідти звільнитися, вони не можуть виконувати бойові завдання через поранення. І їхнє грошове забезпечення там щось близько 700 гривень в місяць. І він нічого зробити з цим не може. От, це трошки також, це треба переглянути. Пане Андрію, ви можете назвати прямо по конкретних прикладах, бо з особистого досвіду, от спілкувалися буквально 2 дні тому з ветераном АТО ще, і він розказував, що він приходив для того, щоб замінити от нещодавно свій протез на більш сучасний, оскільки він активний в своєму житті, він допомагає реабілітуватися іншим пораненим військовим, військовим з ампутацією. Він каже, що я приходжу на комісію, там сидить, дозвольте процитую, 10-12 дядь, тьоть з руками, з ногами. І вони йому доводять, йому з ампутацією ноги, доводять, що ні, тобі не треба такий протез сучасний, тобі достатньо простішого. Ваші і клієнти, і ваші побратими, ті, з ким ви спілкуєтеся, які вони історії вам розповідають? З чим вони зіштовхуються? Так, є такі історії. Я також старалася розбиратися. Як нам пояснювали фахівці, дивіться, я не ортопед, що спочатку, ну, бо історія із складним протезом, вона має пройти якийсь етап, спочатку треба пройти. Але це вже краще експерта саме в ортопедії запитати. Як правило, дійсно, ну, є якесь неусвідомлення, нерозуміння, тобто людям особливо, ну, не пояснюють. От навіть якщо окей, йому сказали, що не треба от протез, то необхідно, ну, цю історію продати. Чому не треба? От, ну, немає якогось комунікації із пацієнтом. От що дуже сильно, зараз слово підберу, демотивує, що, ну, якщо, скажімо, ми ведемо нашого бійця у приватну клініку, і з ним дуже багато комунікації на всіх етапах. Йому пояснюють, розказують, запитують. Якщо він не розуміє іншого лікаря, яким іншими словами буде. От і людині, коли людина розуміє, який процес лікування або реабілітації чи адаптації, то він сам сприятиме тому свого швидшого відновлення. Якщо військовослужбовець знаходиться в прострації, от, ну, йому дуже важко, бо він є учасником, він є об'єктом цієї реабілітації, то у нас комунікацію, звісно, що трохи, ну, складнувато з цим. Ну, я не можу нікого звинувачити, тому що на медичний персонал таке навантаження нелюдське. Ну, просто, я не знаю. Але все одно, ми поки що втратили цю комунікацію. І зараз, ну, проводяться всі можливі дії, аби ця комунікація, тобто пояснення якісь просто, щоб бійцю пояснили його стан, бачення, лікування, стратегія лікування. От поки що цього не... Пане Андрію, трошки повернемося до безпосередньо цієї інформації щодо реформи цих самих військово-лікарських комісій. Хотілося б поговорити про те, що модернізується, по-перше, проходження через можливість записатися через електронну чергу. Раніше, наскільки я розумію, треба було відстоювати наживо, так би мовити, офлайн це все, і невідомо, скільки б це часу зайняло. Друге – це електронний документообіг, який поки все це вводиться в тестовому режимі, наскільки я розумію, в кількох регіонах. Утім, от якщо говорити от про ці два напрямки, тобто черга і електронні документи, які требують, раніше були паперові. От наскільки це ви прогнозуєте, якщо це пошириться вже на всю країну і буде працювати так, як треба, наскільки це спростить? От, бо для мене, я розумію, що черги – це взагалі проблема завжди і для здорової людини. Якщо говорити про людину ще з певною травмою чи пораненням, не дай Бог, ампутацію, це взагалі перетворюється на якийсь окреме коло пекла. Слава Масі Наєму, який підняв це питання прямо от на загал і достуклись.
Та відсотків 50 вирішує це питання. Бо розумієш, яка штука, що це ж лікування не почалося. Тобто, ну, ВЛК – це, грубо кажучи, початок організаційного процесу або кінець організаційного процесу лікування. І, а вже людина, ну, от немічна просто. Якщо заберуть ці дві проблеми з приводу електричних черг і електричного документообігу, ну, це вирішує просто все. Це настільки логічно і це настільки можна зробити з нашим досвідом, з дією і з іншими там цифровізаційними моментами, що я навіть не можу перед... Якщо чесно, то я мозгами розумію, як це круто, але мій досвід і скепсис, ну, ще поки що не віриться, поки що так солодко може бути. Але ми всі сподіваємося... Ну, поступово хоча б. Так, ну, хоча б в цих регіонах, щоб вони набили свої шишки, зробили помилки, виправили їх, і ми в цьому допоможемо дуже сильно. Тому що мої військовослужбовці з мого підрозділу, які потрапляють поранені, які потрапляють, ну, вони просто виють, от прям, і їх приходиться заспокоїти. Так, не треба критикувати медичний персонал, треба сприяти йому в цьому. А сам я розумію, ну, наскільки людина перебуває в процесі добиття того, що дивіться, ну, от я є, зверніть на мене, будь ласка, увагу. І поки що з цим дуже складно. Ну, а можете на якомусь прикладі, будь ласка, може історія якась? Вам розповідали, як було складно проходити цю військову комісію через черги, через документи, ці папірцівці, які треба було збирати. Нічого я тобі оригінального не розкажу. Там така історія. Ти приходиш в чергу, стаєш якимось там 173-тим, цілий день ти там стоїш, боїшся вийти. Потім все-таки добився до цієї черги, уже там знетомлений. І коли в тебе вже ніяких сил, енергії, ніякої немає, тобі що там... На ВЛК починають розказувати, наскільки ти здоровий, наскільки ти прекрасний, без ніяких пояснень. Тобто там ще дуже багато люфту є, тому що є якийсь діагноз, за який можна одне ставити, один висновок або інший. І не пояснюють, чому саме такий висновок. Але вони знають дуже багато розумних медичних термінів, вони знають законодавство, знають цей 402-й, дай Бог йому здоров'я, наказ міністра оборони. І все виходить, що, ну, от, мала обізнаність, малий досвід в цьому, воно якраз не сприяє тому, щоб була нормальна реабілітація. І таке враження складається, але знову ж таки, це суб'єктивна моя думка, бо я не сильно люблю зрадувати, що от ті люди, які мали би підтримати і допомогти, от вони взагалі от в цьому не беруть участі. Угу. Тобто стаєшся ще навіть гірше. І того, ну, деяких своїх людей я робив все можливе, там збирав гроші, домовлявся з приватними клініками, аби це було хоча б лікування нормальне. От. Але це ж теж не окей, що ми скоро патрони вже будемо купляти для того, щоб воювати і відправляти в приватні клініки. Пане Андрію, можливо, тоді виходом є оці комісії збалансувати все ж таки, щоб там були не лише фахівці, медики чи юристи, а щоб там були певна кількість так само військових з ампутаціями, чоловіків, жінок, які пройшли цей досвід, які, як ніхто, знають, що це таке жити з тим протезом або, наприклад, жити з якимись іншими травмами, які спричинила війна. Я дуже сильно з тобою погоджуюсь. Я за... Ну, давай назвемо це профспілки. Для того, аби в комісії був одна людина, яка захищає все-таки права військовослужбовця. Але це має бути людина або з якоюсь юридичною освітою, чи якийсь соціальний працівник, який пішов воювати і повернувся. Не обов'язково, аби він був з ампутацією, обов'язково, аби він був, ну, з нашого середовища. Людина, яка нашою мовою говорить. І це було б набагато краще. В свій час, коли тільки починалася історія з наданням статусу учасника бойових дій, що при атошній темі, то тоді якраз створювали комісії, в яку обов'язково входили військовослужбовці. Для того, аби не було якоїсь по каналі. Це буде дуже успішна історія, тому що нам, ну, ця людина принаймні зможе розібратися. Лікарям, які в цій комісії є, буде трохи стрьомно робити якусь, ну, якісь речі, які не зовсім законні. І, ну, це дійсно може спритити систему. Але насправді то, що ця система не працює, бо система має зробити одне. Це відновлення функціональності військовослужбовця. А тут таке враження, що ми за пільги тільки боремося за те, щоб групу інвалідності писали. Ні, ми боремося за те, щоб ця людина гідно жила. Якщо для цього треба пільги чи групи інвалідності, чи високомодифіковані протези, то так, ми готові на цьому настаювати. Зрозуміли. Угу. Дякуємо, пане Андрію.
Ну, тут ми будемо лише сподіватися про те, що від цього, від хоча б електронних черг, електронного документообігу почнеться шлях реформування. Сподіваємося, він пошириться на всю країну, бо такі історії, як розказав пан Андрій, розуміємо, що їх, на жаль, через повномасштабне вторгнення стає дедалі більша кількість людей мають звертатися до таких центрів, де їм мають надавати скоріше допомогу і підтримку, аніж доводити до того, що вони мусять що вони витримувати. Мають виправдовуватися і пояснювати, чому їм потрібен протез, потрібен протез не просто милиці, а протез достатньо якісний, ефективний, для того, щоб вони так само могли бути активними, продовжувати бути активними в цьому житті і щасливими. Це теж надзвичайно важливо. Дякуємо, пане Андрію. Дякую. Андрій Козінчук, військовий психолог, долучався до нас. Ну, а ми рухаємося далі і розуміємо, що окрім того, щоб звільнити свої території зараз, відбити повномасштабне вторгнення і цю навалу росіян, треба вже в будь-якому разі замислюватися і про те, як не допустити повторного вторгнення у майбутньому. І тут, звісно, на перший план виходять ті самі гарантії безпеки для України, про які говорять не лише в Офісі Президента, а й наші західні партнери, які підтримують на супротистоянні Росії. От, зокрема, Україна, зокрема, потребує таких гарантій безпеки на шляху до НАТО. І головною гарантією, насправді, є саме членство в Альянсі. На цьому наголосив керівник Офісу Президента Андрій Єрмак. За його словами, вся ситуація та гарантії, які Україна може отримати, враховані в документі «Київський безпековий компакт». Україна бачить себе членом НАТО і цьому немає альтернативи, підкреслив керівник Офісу Президента. Нагадаю, у липні лідери країн-членів НАТО зберуться у столиці Литви, Вільнюсі, будуть говорити про майбутнє Північно-Атлантичного альянсу. І всі надзвичайно чекають на цю зустріч, чекає на нього і Україна. Максим Джигун, політолог, долучається до нас у студії. Вітаємо вас. Доброго дня. І на прямому вітаємо, зв'язку Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. Друзі, отже, трохи більше місяця залишається до саміту НАТО у Вільнюсі. Знову ж таки лунають оці заяви про те, що тільки членство в Альянсі – це наш головний пріоритет, і тільки він зможе забезпечити нам безпеку у майбутньому. Пане Максиме, для початку давайте про сам саміт трошки згодом. Зараз оця теза. На ваш погляд, чи можуть існувати якісь альтернативні домовленості, чи виключно має продовжувати держава наполягати от саме на членстві як безальтернативному шляху? Справа в тому, що позиція української держави щодо членства України в Північно-Атлантичному альянсі виглядає доволі стрункою і правильною, зважаючи на те, що існують побоювання, що частина, принаймні, з наших партнерів розглядають ось ці гарантії безпеки як замінник вступу України до НАТО. І це так дуже складний і неприємний для нас момент у наших відносинах із західними партнерами деякими, якого ми маємо точно не допустити. Я знаю, що от було багато розмов, принаймні в американській пресі, що під час своєї поїздки до України і до Польщі президент Сполучених Штатів Байден обговорював, принаймні з Дудою, ймовірність надання там Україні гарантії безпеки за аналогом із ізраїльськими. І власне, тема ось цих ізраїльських а-ля гарантій безпеки, вона для нас точно не підходить, зважаючи на те, що це не порівнювання абсолютно історії. Україна, Ізраїль, вороги Ізраїлю, вороги України. Той час, коли Ізраїль там бореться із, скажімо, терористичними організаціями, які значно слабші за державу Ізраїль, розуміючи те, що в Ізраїлі є ядерна зброя, розуміючи те, що це країна, яка вибудовувала свою систему безпеки десятиліттями, Україна подібна і досвіду, і можливостей наразі немає. Тому для нас однозначно безальтернативним шляхом є саме приєднання до НАТО і перебування там у статусі повноцінного члена. І, власне, це те, чого ми маємо досягати, те, чого ми маємо боротися. Але разом з тим, я розумію, що в умовах безпосередньої війни, в умовах, коли в нас активна фаза протистояння збройного із Росією, ніхто нас в НАТО не візьме. І ось тут з'являється ось цей потенціал для обговорень того, якими ж можуть бути проміжні гарантії безпеки для України. Тобто не замість НАТО, а до того, коли НАТО вступить.
І тут мені видається, що на Вільнюському саміті, про який ми, кажете, будемо говорити пізніше, має лунати чітка теза, що от концепція відкритих дверей, концепція того, що ми там залишаємося відданими прагненню України до інтеграції з Північно-Атлантичним альянсом, вони не мають заміняти справи того реального вступу України. Тобто я впевнений, що позиція президента, позиція представників українського військово-політичного керівництва полягає в тому, що Вільнюський саміт не має закінчитися з цими розлогими, розмитими термінами про потенціал до вступу. Це має бути чіткий план того, як ми туди вступаємо. Причому хочу заакцентувати увагу, це не має бути план дій щодо членства. Мені видається, що Україна вже настільки переросла цей план дій щодо членства, що про нього взагалі не варто згадувати. А от план дій щодо того, як ми і в яких часових рамках туди вступимо, ось це мало би бути головною темою розмови. Зрозуміло вас. Пане Богдане, ви погоджуєтесь з тим, що Україна переросла ПДЧ вже давним-давно і випередила насправді його, і війна тому доказ? Ваша думка? Я погоджуюся з тим, що контекст кардинально змінився, так, політичний, безпековий контекст. І ми побачили, що, в принципі, ну, коли є політична воля держав-членів НАТО, то інколи процеси вступу можуть пришвидшуватись. Хоча навіть для таких країн, як Швеція, це може також розтягнутися в часі. Я, чесно кажучи, очікував, що швидше цей процес по Швеції буде просуватися, але Фінляндія вже є частиною НАТО. Тому, скоріш за все, на Вільнюському саміті також будуть вже, можливо, ухвалені рішення по Швеції. Це перше. Друге, те, що контекст змінився і російсько-українська війна дійсно визначає цю алгоритміку, яка зараз відбувається, і впливає безпосередньо на інколи позиціонування НАТО і держав-членів НАТО, тому що для них, і вони визначають це у своїй там стратегії зараз, контекст підтримки України є важливим для того, щоб дійсно не дати державі-агресорці здобувати ті чи інші для себе там чи на інших напрямках якісь переваги. І вони аргументують це цим. Тобто, да, ми підтримуємо Україну зараз і даємо їй те, що потрібно саме зараз, а давайте вже в контексті там вступу повноправного будемо більш предметно обговорювати після завершення війни. Але це їх бачення. Наше бачення і наші аргументи заключаються в тому, що ми хочемо отримати дійсно більш чітку позицію держав-членів НАТО в контексті нашого вступу і повноправного членства. Тому що завдяки якраз повноправному членству України, я думаю, що питання безпекового характеру в Європі, воно буде більш позитивно реалізоване, ніж це було до повномасштабного вторгнення і зараз в процесі російсько-української війни. Хоча погоджуюсь з колегою, що дійсно поки війна триває, на жаль, досить важко оцю предметність інколи отримувати від наших колег-партнерів по НАТО. Тобто вони зараз зосереджені в першу чергу дійсно на своїх безпекових питаннях, тобто дав в першу чергу пріоритет для тих держав, які вже є в альянсі, стримування Російської Федерації безпосередньо, стратегія по відношенню до Китаю також, який посилюється, і знову ж таки підтримка України. От, про наші зусилля на абсолютно контекст. Так, про наші зусилля на дипломатичному фронті будемо говорити з Русланом Осипенко, дипломатом. От зараз хіба що трохи для наших глядачів нагадаємо, що Україна на липневому саміті у Вільнюсі розраховує саме на позитивне рішення щодо свого членства в організації та чіткий графік вступу. Якраз те, про що і говорять наші гості. Активну роботу щодо підписання декларацій з усіма членами Альянсу. Стосовно євроатлантичної інтеграції, Київ веде з осені. На тепер документ підписали більшість країн-членів. 18 з 31. Першою була Чехія. Подібний документ торік у листопаді підписали з Бельгією. Двосторонні декларації також було підписано з країнами Балтії, Литвою, Естонією та Латвією. Підтримали курс України до НАТО. Словаччина, Польща, Словенія, Чорногорія, Данія, Ісландія, Швеція, Норвегія. А під час нещодавнього туру Європою Зеленський підписав такі декларації з Італією, Францією, Німеччиною, Фінляндією та Нідерландами. Руслан Осипенко з нами. Нагадаю,
Пане Руслане, вас у цьому списку країн, які виступають в авангарді підтримки України, кого бракує, кого б ви ще додали, а кого ви окремили, як, можливо, одного з наших найактивніших партнерів на цьому шляху? Я думаю, що шлях наш, незважаючи на те, що ми підписали там якісь двосторонні угоди, буде складнішим, ніж нам здається. І спиратися на ці підписані угоди після зміни, наприклад, геополітичної ситуації, вже буде неможливо чи не актуально. Чому? Тому що не вирішено головне питання. Не знають, що робити з джерелом небезпеки в Європі, саме з Росією. Після того, як вона програє, що вважати програшем, по-перше, не знають. Що робити, по якому сценарію буде розвиватися Росія? Чи буде вона загрожувати Україні, чи ні? Якщо не буде, то на що приймати Україну, тоді ставлять питання у НАТО. А якщо буде загрожувати, то на що приймати Україну, щоб затягувати проблему в НАТО? І Росія прийде за своїм. Не вирішено це головне питання. Що робити з Росією? І зараз, безперечно, ми можемо там вояжі робити дипломатичні, підписувати папери для того, щоб демонструвати, що вже там більшість нас підтримує. Я вам скажу, що до 20 країн не готові Європейського Союзу, три групи країн є, які до 20 не готові бачити нас в НАТО і давати якісь гарантії. Сьогодні обговорюються два шляхи. Перший шлях – це нас накачати зброєю, технологіями, побудувати спільні підприємства, тут, щоб ми були озброєні як їжак, як кажуть, да? Озброєний їжак, який не може проковтнути російський відмін. А другий варіант – якісь малі військово-політичні союзи. Але це, ну, мені здається, що це нереальний сценарій. Чому? Тому що країни, які нам пропонуються в військово-політичний союз, це, наприклад, там Сполучені Штати Америки, Британія, Польща, от перші три сходинки займаються серед країн, які могли війти в цей малий військово-політичний союз. Вони вже в політичних союзах, в тому ж самому НАТО. І пане Руслане, давайте про альтернативи, я перепрошую. Про альтернативи давайте ми поговоримо, у нас буде детальніша розмова. Давайте ми зараз все ж зосередимося на саміті, який ми очікуємо у липні у Вільнюсі. От я неодноразово чув тезу про те, що, знаєте, коли ми говоримо про нашу перспективу вступу до Північно-Атлантичного альянсу, завжди кажуть, так там є, наприклад, Угорщина, яка точно буде проти. А нещодавно почув тезу про те, що нам не Угорщину насправді треба вмовляти, а Угорщину, з нею питання буде можна вирішити. І гравці інші у тому ж блоці, вони зможуть знайти спільну мову. В першу чергу треба переконати якраз таких гравців, як Сполучені Штати, як Німеччина. Ви погоджуєтеся з тим? Я сказав, що три групи країн є, які не готові нас прийняти, якщо ви про країни. Не готові прийняти в першу чергу в першому блокі якраз йдуть лідери. Це Німеччина і Франція. Вони не готові нас приймати. Тому що якщо приймають нас, то фактично посилюють проамериканський фланг східний в Європейському Союзі. А Франція і Німеччина, вони не готові до того, щоб перерозподіляти, так мовити, повноваження всередині Європейського Союзу через вступ України в НАТО. Це перша група країн. Друга група країн, яка займає позицію, що якщо прийняти Україну до НАТО, то ми фактично затягуємо під себе міну уповільненої дії. І Росія, яка буде з реваншистськими настроями після програшу у війні, вона через 10-20 років прийде по своє за Україною, і ми тоді будемо разом всі відповідати, так мовити, чи вступати в бій, змушені будемо вступати в бій з Росією. І третя група, це от ви оприлюднили Угорщина, і з ними там ще ряд країн, які напряму фактично слідують московській політиці. І тому от три групи країн, вони кожна, безперечно, своїми інтересами, але вони проти того, щоб навіть надавати якісь міні-там гарантії, оцих міні-військово-політичних союзів. Да, зброєю будуть допомагати, а якісь гарантії, ну, це все перетвориться на розмову. А це ви спираючись на які дані? На офіційні заяви? Чи на, ну, от ви робите такі висновки одразу про всі три групи? Дивіться, по першій групі я вам пояснив, і по другій групі я вам пояснив. Третя група і так зрозуміла, що вона промосковська. Головна дискусія взагалі по Україна членство в НАТО буде вестись між Сполученими Штатами і Китаєм. Не на рівні Європи навіть, і не на рівні НАТО, а на рівні Сполучених Штатів і Китаю. Чому? Тому що світ став біполярний після саміту G20, і питання безпеки в Європі будуть вирішувати Китай, який вважає Росію вже своєю сферою впливу,
і його західні кордони, його сфери впливу будуть торкатися посиленого НАТО. Він цього не хоче. І він не хоче, щоб Росія програла, стала прозахідною, і в тилу він, в геополітичному тилу, мав союз, який би фактично його стримував. Тому що він має вже два союзи військово-політичні Сполучених Штатів знизу, там КУАД і АУКУС. І якщо ще отримує в тилу в себе такий союз, він буде в геополітичному оточенні. Тому Китай, для Китая це важливе питання. А Сполучені Штати не готові з Китаєм в суперечку вставати, тому що у них проблеми економічні зараз, і вони не готові до прямої конфронтації з Китаєм. Пане Максиме, ви погоджуєтесь буде з чимось? І взагалі з ким найбільші будуть оці дискусії? І про що? З якими країнами? Кого ми маємо в першу чергу переконати? Дивіться, ну я маю дещо оптимістичніші погляди з приводу нашого вступу. Я вважаю, по-перше, що такі вояжі міжнародні, вони потрібні, тому що саме вони формують двосторонні відносини України з іншими державами, і вони впливають в результаті на позицію цих держав по відношенню до вступу України в НАТО. Власне, якщо ми матимемо двосторонні домовленості з усіма членами НАТО, тоді вступ України до Альянсу буде просто формальністю. Справа в тому, що дійсно є деякі країни, які в певній мірі сповільняють цей процес. Ну, зокрема, Сполучені Штати. Я думаю, що Сполучені Штати зараз знаходяться на етапі прораховування різних сценаріїв. Тут дійсно має значення питання закінчення війни і що буде із Росією. Тому що, якщо Росія повністю програє з поваленням режиму, можливо, взагалі демонтажем політичної системи, то там буде хаос. І розуміючи, що це країна, яка має доступ до ядерної зброї, і там можуть бути непередбачувані наслідки. Що стосується позиції Німеччини Франції, я не думаю, що вони надто проти вступу України до НАТО. Проблема в іншому, в тому, що за останні місяці Китай дуже серйозно посилив свою присутність, в тому числі в Європейському Союзі, з економічних міркувань. І ми пам'ятаємо, як під час візиту Макрона до Пекіну на зустрічі з Сі Цзіньпінем, він привіз з собою просто групу підтримку із французьких бізнесменів, які почали активно підписувати двосторонні угоди із Китаєм, з іншими компаніями приватними. І після цього навіть Макрон вдався до такої риторики по відношенню до Сполучених Штатів, що от ми, мовляв, окремо живемо на свої інтереси, у Сполучених Штатів свої, і ми маємо трошечки розділяти це. Тому по цьому напрямку дійсно є певні тертя і проблеми. Але вони в першу чергу лежать в економічній площині. Тобто Китай хотів би посилювати взаємини із окремо з європейськими державами, окремо із азійськими державами. Власне, уже процес цей розпочався. І та кількість інфраструктурних проєктів, які зараз на фоні послаблення Росії робить Китай з центральноазійськими державами, він вражає. Але що стосується інтеграції вступу України до НАТО, я вважаю, що для нас ключовим гравцем є Сполучені Штати. Сполучені Штати, ну, гегемон міжнародної політики, це та держава, яка може вплинути і на Францію, і на Німеччину, в тому числі, за допомогою різних важелів впливу. А з приводу Угорщини, я з вами абсолютно згоден. Після того, коли буде згода Сполучених Штатів, після того, як буде згода головних, фактично, країн в Європейському Союзі, фактор Угорщини перестане існувати. І в Європейського Союзу, і в НАТО є доволі серйозні важелі впливу на ту ж Угорщину. Якщо ми кажемо про Європейський Союз, от ми з вами чули кілька місяців тому заяву Шольца про те, що от потрібно нам, мабуть, відходити від голосування єдиним голосом у Європейському Союзі, що, власне, було напряму пов'язано із позицією Угорщини. Ну, тобто більшістю, щоб голосувати. Так, звичайною більшістю. Окрім цього, в Європейського Союзу хоч і немає інструментів для вигнання, скажімо, Угорщини зі свого складу, але є економічні важелі, які можуть перетворити економіку Угорщини на фікцію, після чого настрої угорського суспільства, і в тому числі Орбана, дуже швидко зміняться, в тому числі з приводу блокувань підтримки нам фінансової і з приводу підтримки вступу України до НАТО. Тому я вважаю, що ключовий гравець – це Сполучені Штати. Окремо є, звичайно, Німеччина, Франція, але вона вже буде другочерговою після американських партнерів. Пане Богдане, до вас те саме запитання. Між ким і ким найбільші дискусії будуть точитися? Чи справді, що рішення може прийматися і поза, ну, не хочу казати, спиною України, але розмови щонайменше точно можуть йти?
Я погоджуюся з тим, що дійсно цей процес набуття повноправного членства в НАТО, він буде дійсно складним. Тому що два фактори мають зійтись в одній точці. Ну, перший фактор – це завершення війни, перемога України. І дійсно наш, так скажемо, стан, в якому ми будемо після завершення війни, тому що НАТО нагадається не лише про військовий потенціал, це політичні критерії членства. Це рівень демократії, стабільність економічних відносин, фінансова система. Тобто багато факторів вони враховуються також при вступі тієї чи іншої країни в НАТО. Це перше. Другий фактор – це зовнішній, на який нам набагато важче впливати, або практично ми не можемо на нього впливати. Так? Яким чином геополітичні умови будуть сприятливі або несприятливі для розширення НАТО? От, власне, якраз це буде тим фактором, який буде визначати динаміку інтеграції. Не лише, можливо, України, можливо, якась інша країна захоче також приєднатися до НАТО. Тому, власне, от я б зосередив увагу на цьому. А те, що стосується внутрішніх дискусій держав-членів НАТО, то в першу чергу дійсно це провідні найпотужніші країни. Я б не сказав, що лише позиції Сполучених Штатів визначальної достатньо, тому що, в принципі, те, що стосується, в першу чергу, європейської безпеки, ну, такі країни, як Німеччина, Франція, вони визначають подекуди свою стратегію і бачення цієї безпеки, і воно інколи може відрізнятися від бачення Сполучених Штатів Америки. Тому тут і малі наші альянси, так скажемо, у процесі інтеграції України в НАТО, вони мають можливість допомагати нам переконувати більш потужних гравців. Чому, власне, да, набагато легше з нашими сусідами це питання обговорювати, отримувати їхню підтримку, тому що вони дійсно являються вже всередині НАТО нашими так званими адвокатами і зацікавленими країнами, тому що вони в першу чергу мають інтерес, щоб тут була зона стабільності і зона безпеки. А чим більш західніші країни, тим вони, так скажемо, менш активно долучаються зараз до такої предметної менше відчувають загрозу з боку підтримки. Росії, це, в принципі... Менше відчувають, дійсно. Це, в принципі, напевно, антропологічна така риса. Давайте, панове, перед тим, як перейти до ймовірних альтернативних, не альтернативних, а проміжних гарантій безпеки, які хоче там чи може отримати Україна на своєму шляху до Північно-Атлантичного альянсу, ще трошки поговоримо про саміт у Вільнюсі. Як вважаєте, панове, взагалі успіхом буде вважатися, якщо на цьому саміті ми почуємо що? Пане Руслане, на вашу думку. Ну, великий успіх, якщо підтвердять, що після війни ми таки станемо членами НАТО. Я вважаю, це програма максимум. Ну, про це насправді вже говорилося неодноразово. І Єнс Столтенберг про це так само говорив. Багато людей високого рівня про це говорили, що щойно Україна переможе, вона довела, що вона достойна стати членом Альянсу, але це станеться після війни. Але Столтенберг – це менеджер, я правильно розумію, пане Руслане. Він може робити, скоріш, просто політичні заяви. Ключовий елемент – це час. Про те, що ми станемо після війни членом НАТО, так, дійсно говорили, але не казали коли. Через 2, 5, 10 років, 20 років. Можна сказати, що так, підтягнете свої політичні критерії, там, як от в Європейський Союз, да, щоб допустити навіть до перемовин, ви маєте там виконати купу всяких завдань. Так от, на Вільнюському саміті, якщо нам дадуть чітко по термінах, якісь гарантії, наприклад, що протягом року там чи протягом 2 років ми гарантуємо, що по закінченню війни ви станете членами НАТО. От якщо буде врахований часовий термін і чіткий план буде даний, ну це програма максимум, я вважаю. Пане Богдане, у вас які сподівання? Що в хорошому плані почує Україна? Що вважати успіхом? Ну, я думаю, дійсно, якщо це буде, так скажемо, включено в спільні документи або в комюніке за результатами, за підсумками, оця більш чітка алгоритміка, яким чином Україна після завершення війни буде вступати, повноправно набувати членство в НАТО. Тобто, да, щоб була конкретика поза лише там загальними позиціонуваннями політики відкритих дверей. Я думаю, що це буде слугувати певною підвалиною для того, щоб ми
ці процеси інтенсифікували і далі. Власне, навколо чого, я знаю, зараз українська делегація максимально працює. Пане Максиму, це те, про що ви говорили на початку, насправді, що, в принципі, хоча б отримати, наскільки я розумію, конкретні терміни, конкретні кроки, так? Безперечно, мені видається, що перемогою була би не лише там от політична декларація, про яку ми говоримо з 2008 року. Нам на Бухарестському саміті також сказали, двері відчинені. Двері відчинені ще до... Так, ми можемо відкрити... І залишаються відкритими. Ще троє дверей для України, але ми досі знаходимося досі, так, на тому ж місці, де були з точки зору вступу. Тому я розумію, що однозначно на саміті буде розмова про якісь гарантії безпеки, про які ми, власне, говоримо, інтенсифікувалися зараз дуже в ЗМІ ці дискусії. Я розумію, що це буде складовою обов'язково розмови. Я би хотів, по-перше, побачити від країн НАТО підтвердження всіма державами те, що вони дійсно нас чекають в якихось конкретних термінах, тому що сказати, що ми вас там чекаємо, ви вступите після війни, це дуже розмите пояснення. Тобто, якщо ми знатимемо, що в перспективі 2-5 років ви точно будете інтегрованими і станете членами, це вже перемога. Інший момент одразу після перемоги, так? Ну, звісно, я думаю, що під час перемоги, взагалі, під час війни про це говорити взагалі недостатньо. І от другий момент це те, що гарантії безпеки, які нам пропонуватимуть наші партнери, ми знаємо, що це Сполучені Штати, Британія, Німеччина, Франція, які погоджуються зараз із ними, аби вони чітко були вказані, що це не альтернатива, не замінник вступу, а це проміжний етап до моменту, коли ми туди все ж таки вступимо. Пане Богдане, щось вам не сподобалось, я так розумію, бо ви так хитали головою зі сторони в сторону, щось вас бентежило, так? Чи ні? Мене бентежить те, що я би максимально хотів, щоб були дійсно закріплені терміни, але... Але коли сказали, почули про 3-5 років, це задовго, так? Не визначено. Та ну ні, я досить реалістично, я працюю з тематикою НАТО вже не перший рік, тому якби всі терміни ми, так скажемо, вступили і отримали повноправне членство, я думаю, що це дійсно був би успіх. Тут питання в тому, що ми не можемо, на жаль, і наші партнери спрогнозувати, а коли війна завершиться російсько-українська, і коли от, якби немає тут відповіді на це ключове питання, я думаю, досить важкувато в контексті термінів, так скажемо, планувати. Хоча ми зі свого боку дійсно маємо наполягати, щоб як мінімум алгоритм дій зі сторони НАТО по відношенню до підтримки і повноправного членства України був визначений і конкретизований в документах спільних. Оце зараз ключова мета. Словом, зійшлися всі. Давайте поговоримо трошки про ті якраз гарантії безпеки для України, на які вона хоче розраховувати, які їй пропонують, допоки вона не стане членом Північно-Атлантичного альянсу. От, зокрема, про такі ініціативи повідомили в Міністерстві закордонних справ Франції. Ця країна готова домовитися з Україною про надання гарантій безпеки, які допоможуть їй захиститися в довгостроковій перспективі і запобігти можливій майбутній агресії, повідомила прес-служба міністерства. У березні президент Володимир Зеленський заявив про те, що на час війни Україна не може стати членом НАТО. Вона б хотіла отримати хоча б стратегічні гарантії безпеки. Так раз те, про цю тему ми вже опосередковано зачепили, хотілося б тепер поговорити детальніше. Я розумію, що, панове, у вас, певно, можуть відрізнятися думки. Утім, буде цікаво почути їх всі, адже кожен з цих варіантів, він насправді може виявитися дієвим і таким, що може допомогти нашій країні встояти проти майбутніх посягань на її територіальну цілісність. Отже, якими можуть бути оці альтернативні стратегічні гарантії безпеки? Ми не кажемо, не дай Боже, альтернативи НАТО не існує. Але допоки ми проживаємо цей момент очікування, допоки ми чекаємо вступу, все ж таки ці гарантії безпеки нам наші партнери, можливо, б могли надати. Що це можуть бути? Який може бути план? Давайте запитаємо кожного. Пане Максиме, що це може бути? Дивіться, починаючи з того, що от термін гарантії безпеки, він також доволі складний для сприйняття, тому що, ну, в моєму розумінні, гарантії безпеки – це коли ми можемо перебувати в безпеці, та, за допомогою наших партнерів. Але я думаю, що в контексті до вступу до НАТО це радше будуть гарантії стримування Росії в її можливостях. І мені видається, що ось цей, про який всі говорять, ізраїльський формат,
гарантій безпеки, скажімо так, він найбільш реалістичний, судячи з усього. Він полягає в тому, аби поза межами НАТО ми отримували стратегічне, ймовірно, партнерство з окремими державами і отримували допомогу у вигляді там фінансування і безпосередньої зброї, і технологій, які нам могли би надавати наші партнери. Ну от мене бентежить у цій ізраїльській, скажімо, стратегії, яку вони обрали вже протягом десятиліть, реалізують зі Сполученими Штатами. Це те, що вона доволі скромна за бюджетом. Розраховано, що до 2028 року за десятиліття Сполучені Штати нададуть 38 мільярдів доларів або грішми, або допомогою безпосередньою обороною. Ми розуміємо, що в контексті нашої інтенсивної війни із суперпотужним ворогом, принаймні кількісно і за наявністю радянської зброї, це доволі малі ресурси, це доволі малі можливості. Тому тут, вочевидь, має бути набагато амбітніший план, в тому числі фінансовий. Окрім цього, дуже важливо, щоб ми не зосереджувались на якійсь одній державі, а все ж таки, як от пропонується, як мінімум 4 зараз претенденти на всі гарантії так звані безпеки, аби вони реально долучилися всі. Тому що якщо це буде Сполучені Штати плюс європейські держави, причому передові європейські держави, то в контексті оборонних їхніх здатностей спільних це могло би бути для нас серйозним посиленням. А в чому їхня вигода? Цих держав? Я впевнений, що в тому, аби демонструвати знову ж таки своє лідерство і певний протекторат над окремими територіями. І ми бачимо, що в Європейському Союзі, принаймні, от Німеччина і Франція борються за лідерство своє політичне, і вони хочуть бути локомотивом прийняття рішень і взагалі управління ризиками, в тому числі на європейській території. Для Великої Британії це зовсім інша історія. Ми знаємо, що от ми з вами на одному з попередніх ефірів спілкувалися про візит Зеленського до Північної Європи. І от там країни ООН, точніше ООН як організація, вона вважає, що Британія, вона відноситься до північноєвропейських держав, ось це ця група. Але сама Британія активно відмовляється від цього. Вони не хочуть ось цього географічного обмеження. Вони хочуть поширювати свій вплив на багато системніше і глобальніше. Тому для них це свій прояв лідерства і можливостей впливу на геополітичні процеси. Ну, про Сполучені Штати говорить, мабуть, зайве. Вони завжди хотіли бути присутніми і мати свою можливість впливати на процеси в усьому світі. Тому для них це також важливий був би елемент. Зрозумів. І мені здається, їхні військові потуги і здатності, вони могли би там перекрити, мабуть, усі ці три країни разом взяти. Зрозуміло, пане Максиме. Панове, давайте і ваші почуємо варіанти. Правильно, що це може бути за план гарантій безпеки? Насправді, чи він буде дієвим, допоки ми будемо в очікуванні членства в НАТО? Пане Руслане, давайте, на кого можемо розраховувати в першу чергу? Хто, як ви думаєте, може нам забезпечити цю безпеку і чи захоче? Ну, треба відштовхуватись від причинно-наслідкових зв'язків. Причина нашої небезпеки – Росія, ядерна Росія, яка вважає, що баланс чи дисбаланс в силах між Україною і Росією давав їй змогу напасти і не мати ніяких наслідків. Тому треба, слідуючи цій логіці, я пропоную інший варіант. Варіант міжнародного контролю над ядерною зброєю. Ну, денуклеаризація неможлива, тому що це частина, втрата частини суверенітету, а от контроль як програвшої сторони над ядерною зброєю, щоб вона не могла погрожувати світу і Україні, це позбавить Росію надії з її реваншистськими, можливими реваншистськими настроями знову прийти і знову розпочати війну в будь-якому разі. Тому контроль над ядерною зброєю, міжнародний контроль над ядерною зброєю Росії позбавить її усяких таких зайвих думок з приводу початку Другої війни проти України. Перший варіант. Другий варіант – це зрівняння балансів, якщо не вдасться поставити під контроль ядерну зброю Росії, тоді рівняння військових балансів України і Росії на рівні ядерної зброї. Україна також має отримати ядерну зброю. На чому закінчаться будь-які війни? Вони обмежаться якимись прикордонними конфліктами. Великої війни, як ми зараз інтенсивної, яку ми мали, ми не будемо мати. Тому що ми маємо приклади в історії, наприклад, протистояння Пакистану і Індії. Коли не було у ядерної зброї у Пакистану, велися війни на територіях там. Коли з'явилася зброя, зрівнялися баланси сил. Індія зрозуміла, що може у відповідь отримати ядерний удар. Обмежуються сутичками, там збивають літаки, але немає широкомасштабної війни. Угу. Пане Богдане, ви кого бачите серед наших партнерів на цьому шляху?
Якщо план гарантій безпеки для України можливий, так, то хто це може його нам надати? Запропонувати і які варіанти запропонувати? По-перше, є два виміри, тобто на політичний і, так скажемо, практично прикладний, я б так його розрізняв. Політичний, вже були прецеденти, вже гарантували нам безпеку. Ключові, до речі, актори з ядерним потенціалом, і ми побачили, що, в принципі, це не спрацювало, на жаль. Тому потрібно зробити також певні висновки, навіть з тих там гарантій, які колись надавалися. Це я маю на увазі Будапештський меморандум. Це перше. Друге, я думаю, тут більше мова може йтися про практично прикладний. Тобто те, що зазначено безпосередньо в нашій риториці, в аргументах, що наші партнери, вже традиційні, які засвідчили рівень підтримки, вони беруть на себе гарантію в випадку, наприклад, да, там, або поновлення ескалаційних дій з боку Російської Федерації, надавати нам підтримку, конкретизовану яку підтримку, в якій сфері, там, чи це да, військова, фінансово-економічна сфера, навіть з деталізацією, можливо, того чи іншого озброєння. Тому що якби, наприклад, такі інструменти працювали в перші місяці повномасштабного вторгнення, то нам би вдалося набагато швидше, по-перше, зупинити Російську Федерацію і убезпечити, як мінімум, там життя наших громадян, повітряний простір і багато чого іншого. Тому я думаю, що тут може йтися мова якраз в цьому контексті, це в двосторонньому нашому форматі, а щодо стримування там держави-агресорки, це якраз також дії у відповідь, які, можливо, не лише можуть бути в контексті там санкційної політики і дозволяти безпосередньо швидко реагувати на зміну там і конфігурації в майбутньому. От, власне, поки що, якщо так реалістично. А що це за дії? Що це за дії, окрім санкцій? Що це може бути? Ну, знову ж таки, це ми в теорії зараз можемо обговорювати, але ми чули вже там неодноразово, наприклад, що там, якщо Росія застосує хоча б там тактичну ядерну зброю, то, наприклад, там з боку НАТО там або Сполучених Штатів Америки буде там завдано конвенційний удар. Ну, якби така алгоритміка, вона може дискутуватися, але знову ж таки, поки важко мені визначати контури у майбутньому в контексті от таких дій. Ну, будемо сподіватися, що до того, що ви назвали останнім, взагалі не дійде. Перемога настане швидше, насправді. Давайте про те, що Україна стає сильнішою, правда, після кожних переговорів з лідерами інших держав. Бо тут виникали сумніви під час нашої розмови, чи взагалі такі турне є дієвими, як на мене. Абсолютно дієвими. Пан Максим, напевно ж, мене підтримає. Отже, Україна стає сильнішою після кожних переговорів із лідерами інших держав. Є взаєморозуміння з більшістю країн світу, зокрема, щодо формули миру, заявив Володимир Зеленський після саміту J7. Нашу позицію, захист і гарантії безпеки, повернення усіх наших територій, усіх наших людей, справедливість, реалізація нашої формули миру. В кожному суттєвому для України пункту маємо розуміння зі світової більшості і разом будемо збільшувати український потенціал. Якраз у липні, коли у Вільнюсі буде проходити саміт НАТО, Україна збирається скликати форум Саміт формули миру. Так, і розуміємо, що певно, що ці дві події, вони призначені на один місяць, ймовірно, це не співпадіння. Як вважаєте, пане Максиме? Абсолютно не співпадіння. Справа в тому, що пропозиція формули миру з'явилася доволі швидко, і важливо було не втратити цей момент і заполонити ось той інформаційний вакуум і якісь конспірологічні теорії від деяких не дуже дружніх до нас країн з приводу того, як закінчувати взагалі війну. Так, і от формула миру українська, вона доволі чітка і однозначна, і найголовніше, що її підтримують більшість країн світу, і проголосована резолюція Організації Об'єднаних Націй, що додає її однозначно мети. Мені подобається у формулі миру, окрім поступовості реалізації її, це те, яким вона чином побудована. Тобто це такий собі, знаєте, бренд, парасолька, яка під собою містить дуже багато різних пунктів, які разом не здатна реалізувати жодна окрема країна, але кожна при цьому країна може обрати для себе той пункт, який вона вважає там пріоритетним і реалістичним до здійснення.
відстання. Приміром, от Канада, та, як держава, що, можливо, не має найбільших запасів зброї, не може там забезпечити зупинення вогню чи контролю над ядерним роззброєнням, але при цьому має потуги і можливості допомогти нам у розмінуванні територій. І це та держава, яка вже надала серйозну підтримку в контексті цього напрямку. Інші держави можуть зосередитися на чомусь іншому. І ось те, що окрім підтвердження формули миру країнами ООН, окрім того, що це фактично одна із головних тем кожних міжнародних перемовин України на міжнародному майданчику, от, власне, цей саміт, який може відбутися у липні, він може посилити ще і позиції з одного боку України і призвести, що найголовніше, до практичних кроків з боку окремих держав світу. Тому безперечно підтримуємо. Головне, аби, знову ж таки, окрім політичних заяв і ось такої політичної підтримки, були і практичні кроки у фінансуванні, в озброєнні, у стримуванні, власне, Росії в її ядерному потенціалу і потугах. Пане Руслане, якби у вас була можливість і запрошення писали б, надсилали ви, то кого б ви запросили до Києва на саміт формули миру передусім? Що це за люди? Китай, Індія, Бразилія. Чому, аргументуйте, будь ласка? Тому що зараз фактично розгортається боротьба за країни глобального півдня. Китай веде цю боротьбу, і Сполучені Штати збагнули, що вони програють цю боротьбу. Після саміту G7 ми побачили в Хіросімі, що в комюніке вони чітко визначили, що будуть створювати фонд, який допомагатиме країнам глобального півдня, 600 мільярдів виділяють для того, щоб підтягувати їх оцю різницю між країнами півночі, багатої і бідного півдня. Йде змагання за ці серединні країни між Китаєм, між авторитарним табором країн і демократичним, які очолюють Сполучені Штати Америки. І от політика наша інтенсифікації дипломатичних зв'язків, те, що ми там послів в Африку призначаємо, там в Латинську Америку, і саміт миру – це все елементи стратегії нашої і наших західних партнерів по змаганню за країни глобального півдня. І тому треба запрошувати Китай, який впливає, і запрошувати Індію, яка була країною неприєднання, тобто коли було протистояння між Сполученими Штатами і СРСР, Індія займала третю позицію, вона очолювала країни неприєднання, так звані, ну, нейтральні країни. І зараз вона також впливає на багато країн, проводячи таку нейтральну позицію. Тому голос Індії також важливий для цих країн. Бразилія – це також країна важлива на північному і південноамериканському континенті. До її позиції також дослухаються, тому що вона по потенціалу має значний потенціал і значний вплив. Тому, до речі, вона там в Меркосур, в БРІКСі також є членом цих організацій. І от ці країни, переконати ці країни було б дуже ефективно для нас, щоб донести все-таки нашу позицію. Пане Руслане, я думаю, тут ніхто у цьому не сумнівається. Інша справа, що ми можемо запропонувати для того, щоб скласти конкуренцію у симпатії, наприклад, до себе з Російською Федерацією? Щодо Бразилії, наприклад, Індії, от ви кажете. Це ми реалізуємо план західний демократичних країн. Ми частина цього плану. От інтенсифікація, от призначення наших послів в Африку і в Південну Америку, це і є донесення нашої позиції, донесення формули миру. Це якраз і є те, що ми пішли у люди, от до країн глобального півдня, їх переконувати на нашу користь. А чим переконати? Це вже інструментарій технічний. Це вже ми будемо радитися з нашими партнерами, виходячи з своїх можливостей, з можливостей наших партнерів, що вони можуть дати, що ми можемо додати до цього. І ці всі складати, координуючи дії, складати ці всі зусилля в єдину корзину для того, щоб досягти єдиного результату, щоб ці країни або лишалися нейтральними, а не були нейтрально-промосковськими, або пристали на нашу позицію і підтримали нас. Дякуємо, пане Руслане. Дякую, що сьогодні взагалі було таке різноманіття думок. Зокрема, завдяки вам, Руслан Осипенко, дипломат, долучався до нашого ефіру. Пане Богдане, ваша черга. Назвали країни, згадали про країни африканського континенту, але в списку їх поки не почули ні від пана Руслана, ні від пана Максима. Можливо, ви їх додасте туди? Кого б ви запросили на саміт формули миру український, якби у вас така можливість була?
Ну, запрошувати ми дійсно можемо в широке коло так зацікавлених країн. А ви акцент важливо, робили не тут... на кількості, на якості? Я вже випереджаю вас, можливо. Я думаю, що так, однозначно, але тут якраз дійсно важливо не лише запрошувати тих, кого ми вже, так скажемо, частково переконали або переконуємо, а навіть представників дійсно тих потужних гравців, які зараз активніше включаються в контекст російсько-української війни. І тут дійсно йдеться мова про глобальний південь. Тому було б важливо отримати їхню згоду на участь і якраз підсилитися за рахунок наших вже традиційно західних партнерів у комунікації з цими країнами. Можливо, там відразу не вдасться дійсно їх переконати і інколи перебити там російські впливи, які протягом багатьох десятиліть там поширювалися, в першу чергу там економічні, політичні контексти. Буде важко, можливо, відразу перебити, але якщо ці країни дійсно не будуть більш глибинно співпрацювати там з Російською Федерацією, а абсолютно зменшувати будуть цей рівень співпраці, це вже буде тактична перемога у контексті боротьби, яка зараз триває за кожну країну, навіть чи вона там велика за розмірами, чи невелика, де вона знаходиться. Тобто ми маємо працювати інколи на випередження з різною географією. І Африка також не виключення, тому що в Організації Об'єднаних Націй ми побачили, що подекуди наше непокриття тієї чи іншої країни впливає інколи на підтримку або непідтримку ініціатив, які виходять там з нашого боку або з боку наших партнерів західних. Угу. Дякуємо надзвичайно. Максим Джигун залишається у нас в студії, а Богдан Ференцу подякуємо. Богдан Ференц був з нами, говорили на міжнародних питань. Міжнародних питань. Дякуємо вам дуже. Пане Максиме, залишається буквально 30 секундок у нас для того, щоб резюмувати. Ми всі в очікуванні насправді саміту формули миру і вільнюського саміту країн-членів НАТО, де сподіваємося, що Україні дадуть таке резюме, що схвилює серця приємністю і вкаже шлях нам світлий і водночас шлях російському кораблеві. 30 секунд чогось надихаючого. Я вважаю, що за останній рік українська позиція на міжнародній арені неймовірно посилилася. І те, що ми сьогодні з вами говоримо про підтримку не лише Західного світу, а й країн Африки, куди ми також доносимо свою позицію, країн Південної Америки, це, власне, вказує на те, що Україна стає справжнім суб'єктом міжнародної політики, вона стає на рівні із багатьма іншими світовими державами, Україна стає глобальним гравцем. І перемога наша у цій війні, вона лише посилить наші позиції. Ми будемо і в Європейському Союзі, і в НАТО. Головне – вірити в себе і не піддаватися на провокації від ворога. Дякую. Максим Джигун, політолог, був з нами. Це справді було надихаюче. Надзвичайно вам вдячні. Рухаємося далі. Будемо говорити про обстріли, які тривають. І у травні, наприклад, ворог їх посилив. І не лише, він ще й змінив тактику повітряних нападів на Україну. Зокрема, Росія посилила комбіновані атаки. Одночасні удари безпілотниками та крилатими ракетами. Окупанти запускають їх з різних напрямків та у кілька ешелонів, щоб оминути або перевантажити засоби української протиповітряної оборони. Як наслідок, повітряні тривоги в травні зазвичай тривають по 4-5 годин. Крім цього, ворог активізував застосування ударних безпілотників іранського виробництва «Шахет». Десятки дронів «Камікадзе» рухаються по складних маршрутах і маскуються за рельєфом місцевості, намагаючись обійти рубежі української протиповітряної оборони. Крилаті ракети, які Росія запускає по Україні, можуть міняти напрямок. Їх запускають з літаків. Те ж саме стосується і ударних іранських дронів. Про таке в марафоні «Єдині новини» розповів речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Наша ж протиповітряна оборона більшість з них збиває. Вони можуть летіти по кордону, так, потім повернути вправо-вліво, використовуючи рельєф місцевості, ну, як ми вже казали, і русла річок. От шахеди, допустимо, використовують навіть автотраси великі, так, що вони війдуть прямо, от, скажімо, Одеса-Умань траса була використовувалась не раз, для того, щоб їх було складніше виявляти і збивати. От таким чином ці і ракети, і шахеди можуть використовувати і використовують ці дані, які в них є, і рельєф місцевості для того, щоб маневрувати.
Олександр Кочетков, аналітик, фахівець з ракетного озброєння, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаю вас навзаєм. Отже, з чим пов'язуєте те, що Росія змінила тактику масованих обстрілів України? І ми спостерігаємо от останні дні особливо яскраво, що вночі вони б'ють, застосовують шахеди, а вдень вони вже пробують влучати ракетами. Що вони хочуть? Чого вони домагаються? Чиста тактика ракетного терору і залякування. Вони дуже побоюються українського наступу. Вони його очікують, в них там натуральний психоз і фобія цього наступу. Вони відчувають внутрішнє, що протипоставити нашому наступу в них нема фактично нічого. Ну там є, звісно, війська, є оборонні рубежі, але реально протиставити сучасній натівському озброєнню, яке нам постачають наші союзники, ну вкрай важко. І ми побачили, що спроби прощупати, промазати їх кордон, вони показують, що дійсно вони більше понтів, вибачте мені на слові, ніж реальної оборони. Так от, інша тактика – зробити масований терор, масовані удари по мирних містах України, спробувати знищити нашу протиповітряну, протиракетну оборону, щоб можна було для бомбування, масованого бомбування, застосовувати авіацію і таким чином спробувати, щоб населення, мирне населення України, залякане цими ударами, якось почало тиснути на керівництво України, щоб воно перейшло до перемовин на умовах Росії. Дурнувата ідея, вибачте мені. Але нічого більшого в них, мабуть, що таки не знаходиться. Тобто на полі бою вони отримати перемогу вже не можуть. Вони хочуть діяти через терор. Ну, країна-терорист. Пане Олександре, а поясніть, будь ласка, от щодо цих комбінованих атак. Ми на початку нашої розмови розповіли глядачам про одночасні запуски і безпілотників, і крилатих ракет. Розуміємо, що це ускладнює роботу наших систем протиповітряної оборони. Утім, якщо можна, простими словами от нашим глядачам, тобто як це на практиці відбувається, чому обрали саме таку тактику, як ми намагаємося їй протидіяти? Ну, чим більше різних цілей за напрямом, за класифікацією цілей, за їх швидкістю пересування, за висотою пересування, тим більш навантажена протиповітряна оборона. Що треба розуміти? Є спочатку дії радіолокаційні станції, які спеціалізовані, є там дальнього визначення цілей, є ближнього, вони працюють на різних висотах. Якщо багато різних цілей, от ця система, вона достатньо полуавтоматична, ну і важко всі цілі вирізнити. Петріот може там захопити 150 цілей, але в Петріота дальність захоплення не найбільша. Тому відразу виникають проблеми. Те, що шахіди ховаються за складками місцевості, це ми знаємо, а свій звук працюючого двигуна, вони намагаються ховати, вони поблизу автострад намагаються переміщатися, щоб заховатися, сховати свій двигун під шумом автотраси. Ну і інші варіанти. Одночасні цілі, які шахеди рухаються повільно, а ракети рухаються крилаті більш швидко, а балістичні ще швидше, це вимагає, щоб система нашої протидії, вона чітко вирізнює. От ці ракетні зенітні комплекси будуть націлені проти шахедів, ці проти крилатих ракет, ці проти балістичних. І тут виникає склади. Чим складніше завдання, тим більше вірогідність помилки. Поки що ми встигаємо і спрацьовуємо. Але вони там мріють, перенавантажені, що в нас почалися похибки, і ми не вражали всі цілі. Поки що, зокрема, в Києві, ну, практично 100% робота. Пане Олександре, от останнім часом стали дуже медійними, отримали великий розголос історії, коли блогери з великою кількістю підписників продовжують знімати в мережу роботу української, зокрема, протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що від початку війни просять цього не робити, утім, зі збільшенням кількості, зокрема, іноземних засобів протиповітряної оборони, це, як ніколи, стало ще більш актуально. І от для початку, для наших глядачів, додамо трошки інформації про те, що закликають, до чого закликають, зокрема, Міністерство внутрішніх справ. Отже, зберігати інформаційну тишу закликають жителів України у Міністерстві внутрішніх справ, нагадують, мовчання – теж захист. Тож під час російських обстрілів України, щоб не видати протиповітряну оборону, не можна.
можна публікувати фото і відео з роботою ППО, геолокацію військових, не потрібно висловлювати припущення, де і яка зброя використовується, а також мовчіть про кількість техніки та пусків ракет, які ви чули чи бачили. Адже, готуючись до ракетних атак, росіяни використовують повітряну, наземну, агентурну розвідку, вивчають соціальні мережі українських користувачів, різноманітні пабліки. Росіяни використовують таку інформацію для розвідки, прокладання маршрутів, застосування ракет для обходу наших ППО, також коригування та нанесення ударів по самих засобах ППО. Отже, пане Олександре, ви можете пояснити, чому відео і фото, чим воно може бути цікавим для ворога, для росіян? Як вони по ньому можуть визначити, ну, зокрема, розміщення, місце розміщення ППО? Да, от люди кажуть іноді, ми ж не фотографуємо, да, ми ж не фотографуємо місце. Саму систему, звідки вилітають, угу. Наприклад, наші ракети відбувають. Або місце, звідки вилітає. Да, от поясніть нашим глядачам, будь ласка. Ну, мабуть, що ті, хто так кажуть, в школі недостатньо добре вчились і плохо вивчали таку доволі просту, але потрібну науку, яка зветься геометрією. Так от, я вас можу проінформувати за такою неофіційною статистикою. Найбільші проблеми, найбільші втрати в нас виникають від так званих ініціативників. Це ті, хто добровільно, свідомо працює на ворога, стають їх агентами і цілеспрямовано збирають цю інформацію, збирають координати і передають секретним службам ворога. Але втрати від безглуздих у цих фотографій, які викладаються в мережу і все таке інше, вони менше, звісно, ніж від агентури, але наближаються до цього. Що тут треба розуміти? Я розумію, я сам бачу, дуже красиво, вибачте мені, як літять ці ракети, стартують, ну такі фейерверки, особливо, як вона влучає ракета, звісно, влучає в ворожу ракету, вибухає залишки палива, вибухає там бойовий заряд цієї ракети, ну, дуже красиве, начебто, видовище. Так от, є такий доволі простий, але надійний метод тріангуляції, математичний метод. Якщо будь-яка подія знята з трьох різних напрямків, особливо, якщо є прив'язка до якоїсь конкретної споруди, чи там архітектурної якоїсь споруди, чи рельєфу місцевості, то за нескладних математичних розрахунків можна абсолютно точно вирухувати, звідки ракета пішла. По сліду, оці на фотографії, по сліду цієї ракети можна вирухувати, чітко визначити, який тип зенітно-ракетного комплексу. І відповідно всі його характеристики, який обсяг, який коло він перекриває, цей ракетний комплекс, як він взаємодіє з іншими, тобто всю достовірну, необхідну ворогу інформацію. І далі він або може спробувати атакувати цей визначений зенітний ракетний комплекс, або, принаймні, обходити зону його дії, щоб влучати в нашу інфраструктуру, в наші військові об'єкти. Тобто це не жарти, вибачте мені. Є принцип захисту інформації. Принцип захисту інформації, я цим теж багато займався, він формулюється таким достатньо дивним чином. Єдиний засіб надійного зберігання, там, убезпечення від витоку інформації, це щоб такої інформації взагалі не було. От все інше не може, не працює. Не можна, щоб така інформація взагалі, тобто не можна знімати. Бо якщо ти зняв, навіть тобі здається, що це надійно, ну далі обов'язково захочеться комусь показати, комусь переслати. Навіть ваш мобільний телефон не є захищеним носієм інформації. Тобто він може автоматично підімкнутися до якоїсь мережі і там далі ваша інформація утече. Тобто не знімати взагалі, щоб не було потенційної. Зрозуміли. Навіть так. Щоб не було спокуси. Розуміємо, пане Олександре. Залишається в нас буквально там 2-3 хвилинки. Ще хотілося б поговорити з вами про збільшення кількості атак саме шахедами. Розуміємо, що ну, по 50 там за ніч може прилітати на територію України. Знову ж таки, про що це може свідчити? Наскільки збільшилася кількість поставок з того самого Ірану? І от та новина про те, що ніби зараз назріває ймовірна війна між Афганістаном та Іраном, між талібами та Іраном. Наскільки може вплинути на поставки цього озброєння? Чи не зменшиться кількість шахедів в Росії через те, що Ірану, вони знадобляються самим? За тією інформацією, що ми маємо,
Тобто йде не стільки поставки зібраних, вже укомплектованих безпілотників, скільки Іран постачає через різні країни, зокрема там мова йде про Арменію, згадують Арменію, що йде постачання таких комплектів, які в Росії фактично збирають докупи по тих, що падають, там є технологічні відмітки на частинах цих шахедів. Є таке враження, що їх складали не в збиральному цюху десь там в Ірані, а на півпідготовленому приміщенні. Тобто є підозра, що той завод по виробництву цих шахедів, які анонсували в Росії, що він там через декілька років буде створено, він же там в напівкустарному вигляді працює. Тобто вони, Іран, відмовляється від того, що він начебто постачає безпілотники. Насправді це така східна хитрість. Тобто він безпілотники не постачає, але постачає їх в напіврозобраному вигляді. І це достатньо велика проблема. Шахет не є важкою ціллю для протиповітряної оборони. Але коли їх так багато, коли в таких кількостях вони використовуються, ми бачимо лише за травень місяць, на кінець місяця, що не менше півтора десятка таких атак відбулося. Коли масово, то це ж... проблеми. А щодо того, що відбувається в Ірані, звісно, більшість цих шахетів буде використовувати в війні, якщо там буде якісь воєнне протистояння з Афганістаном. З іншого боку, в мене таке враження, що під приводом, під маскуванням цих дій Афганістана проти Ірану, оце виробництво цих шахетів в Ірані може бути випадково знищено невідомими силами. Взагалі, і було б добре, якби сталося саме так. Надзвичайно цікава тема, звісно, зокрема, ще й наших прохань до наших партнерів щодо отримання Україною тих самих винищувачів четвертого покоління. Обов'язково поговоримо про це наступним разом. Олександр Кочетков, аналітик, фахівець з ракетного озброєння, долучався до нашого ефіру. Пане Олександре, дякуємо, що допомагали розбиратися у складних речах простими словами. Ну, а вам, друзі, ми дякуємо за те, що були ці дві години разом з нами. А з вами були Олексій, Катерина, дякуємо вам надзвичайно. До зустрічі.